господарством. Усім привітання. Опт О, прогрес. здорово. Здорово, давно тебе тут не бачу. О, до речі, бачу, PlayStation 7 анонсували там. Ну, не анонсували, а якби слили это, железки. Ні, не бачу. Не бачу. Ну там, типу, і ретрейсінг, і ну, шмат чого, коротше, домальовки яєчний буде. Але сама по собі консоль вельми моцна буде. Десь у 2-3 рази міцніше, ніж п'ята прошка. Це розумів. Що, потім одразу по скарб? Ого. І вона вийде, до речі, у 27-м, десь наприкінці 27-го. Тому вельми хутка її анонсують, бо вже була презентація для розпрацовщиків гульню. Угу. Тому хутка треба буде і буде повне, так само обратне, гэта, ну, як у п'ятій з четвіркою, так у шостій буде і з четвіркою, і з п'ятеркою. Сумішальність. Повна. Тому якби круто. Але невідомо, чи буде у її дисковод голом. Вау. Ти одразу хочеш, щоб я виклав свою вечеру. Я посадить хочу. А, Харим, беди. Да я біг. А що, починить ніяк? Уже ніяк. А можна ж було, напевно, можна. Мабуть, і можна було. Зато ми сіли. Ну, добре. Я хотів на дорогу посадити. Ні, ну тебе добре отрималося. Бо він трошечки запалився трошки. Так, Бачу метку. I'm at this abandoned place. Looks like they were drilling for something. Yep. But stopped. оп. У хаті у гэтай скринька є нейка. Ну давай, скринька, я пойду Ага. поки вивчати, що тут вокол гэта. Ой, тут некие шакали. Begins after we kill Castillo. Треба ключ, каже. А Максима ключ тут десь на кар'єрі лежить, не? Максима. О, ще один шакал. А, це койот, вибачайте. Ти там пошукай, я тут пошукаю. Ну, да, я якраз шхерюсь тут. О, можна через окно залізти. Я через окно заліз. О, ну норм, тоже вийсти. Так, ратункова група вислана до туннеля, узнає ще же загинєва, а то місце отверто zostaje zamknięte, że szukanie tych miejscowych należy zwrócić kluczy do miejscowego biura. А, там в бюрке, кстати, ключ лежит от карьера. Да, я взяв ключ Пошукай. нейкий. А, Я взяв, нейкий да? ключ. Фанкий нейкий. Фанатський ключ ці як? Да, він тут відчиняє замок. А може... І все, я вже відчинив. Силой. Якби і так можна. Так. Я тільки не А, зауважив, ось тут, що до речі, далі. тут, до речі, яка ключ-карта ще внутрі я знайшов. Карта доступу так само. Думаєш, гэта той двері? Я не ведаю, воно подобно на то, як виглядають ключі від звичайних баз. Угу. Було такое, да. Так, а може там є ліхтарик? Ти вправо, я вліво? Так, ні, тут щось з електричністю треба зробити. А де ти? В сенсі право-вліво. А де ти? А, ні, там право не пройдеш. Тут треба щось з електричністю зробити. Напевно, дзвонку. Хрен это не допомогло. Пошли по кабелю, що? Да, я дійшов вже тут, ось, але покуль я так не розумію, що з цією штукою робити. А ти майстер. Думаю, так. Одразу бачно у чоловіка вища едукація. Так, а кислороду-то хопить?
О, там Хлопець треба тут уже зачепитися. шибчутка на. Ні, не Так, хапає. от тут є ще, до речі. А може. А, ось тут гэтый ключ. Здається, ось використовується. Як вилазить на крышу? Так, я что-то запустил, вентиляцию некую. О, у тебя есть супергад? А я вентиляцію включу, вона повинна зараз перестать дамажить, не? Не видно. А, мабуть, і перестав. Ой-ой-ой, Ти на нулик натиснув? випадково. Як там униз? А, на нулик, да? На нулик, так я хочу і спуститися на нулик. А яно пропонувало, одна клавіша, я, короче, повіс, но написала нулик, і я, ведаєш, таки не думаючи, взяв, використав нулик одразу. Так, а там було щось зяє. детач. Я не бачу, де Ти що бачиш? зяє. А, это ліхтарик звичайний. А вот там под водой. Это ліхтарик, нічого не Ось звичайно. коли ти стрибанув у воду, свалився у гэта. Ну да, може і нічого б не було мені. Ого, ти гляди, колькі тут трупів, що за здарилося? Не видно. І свіженькі ще тут лежать односно. Ого, тут голова нейка. Берети її. Погляди, яка. Де О. голова? О, ого. А О, що тут це щось фіолетове написано, таке? написано щось. Благословенний усі... Хай Почитайте буде- лепше. Ага, благословенный нех бензі окжики, терпіння і радості. Ну, короче, все, що дотично терпіння і радості. Гdy ж самонитым самым. Благослови всіх, як то, ветра перемен, бо то ўсё будзе нам нагадана, co здарылася ў гэтым месцы. Ну і, короче, wszystkie рэчы трэба таксама благословіць, якія маюць канец, таму што яны пазналі мудрасць і вось гэта і все. Блин, я не памятаю, прыбегласць, прыбегласць. Короче, тут Гэта просто, ў што якім трэба месцы? прагаласавіць все рэчы. Апошнім? Предапошнім. Перед апошнім. Мудрость- Blessed мудрость are і all things прибеглость. at the end, for Ну, they это як alone ти... you wit and vile. Wit and vile. Угу. Давай, я беру голову. Давай його. Айтем нейкі І далі. що? А що за айтем? А, і це все? А куди Це гэта все. айтем? Ой-ой-ой, допіздевся. Так, окей. Некая дорога отвалилась нам. Стрілочки Окей. показують у А, інший гляди, бок. тут некие малюнки. Ми там знизу були, не? Ага. А, вон, да, вон знизу, бачиш, вони на землі. І тут ось вони так само позначені. Виглядає, будто би ми не з того боку прийшли. Не ведаю. Да Що тут ні. є самоліт, який на воду садиться, ні? Чекай, а типу ми пройшли, да, гэта все? Да, да, да. Ні, як дивно, чому тоді... А, Яган тут, махшме, Стоун. воно зачинено було. Ми б коли б сюди прийшли, воно було б зачинено. І Напевно, просто да. треба було уваход от шукати з іншого боку. Так от. Так, ось там тут нічого мембуш є нема. 800 метрів. А, ну давай спробувати. Тільки нам би Ну, самоліт може коня де можна взяти. чи коня на... Самоліт лепш, конечно. Є ще 3 самоліти, я навчуся літати. Є ще 3. О, там джип є. Ну-ка на мапі бачиш. Ну, теж непогано. Ой, тут хто є. А ось і наш А, транспорт. а ось і господар джипа. Там ще один за ним.
Так, мы вот сюда на пистолетик это едем, так? Да, на пастку. Як це написано на мапі, як це називається по-польську? Криптоним. Криптонім. Ну, нет, типа, Засада. нет, это назва. Засадка. Засадка, да, засадка. Ага, Засада, розумію. ну, по типу, по факту так она и О, есть. а там макаогна було. Нам треба. А чому, о, давай. Ай, тяжко целиться. О, ладно. Так, а куди ми? Чому ми рушимо назад? Тут такого сьогничка ніяка. А, зрозуміло. Добре, лутай урночку, я покуль там На этом, на Нахабним. могилках. з тим нахабним типом. Тут, короче, такие файные могилки. Им ходов 200, и она уже разбуганная. Все, я Синие далі. крышники православные. Да що, отрымлюється православні тут живуть на виспі? Ні, ви там тут Не, той католический крыш был. Католический А. был. Я мал на увазі, що християнський. А, християнський, окей. Но видовочно католический был, да. О, Вероятно. по синих стужках едем, все правильно. Блін, мені так дивно, бицем би картинка трошки рветься, я не розумію, чому. Чи то монітор, чи то PlayStation. Не ведаю. Конуку. Але так дергається, ну, і як это... Коли неправильно працює вертикальна синхронізація, ось воно так виглядає. Shit. Those guerrillas might need some help. 100 метрів зліва об'їхати треба. Я бачу тут некий каньйон, бо ліпше перед мосту все ж таки проїхати. Я думав, спекша напрямки поїхати. А, Ой, я не туди поїхав виник. Ну добре. о, я аж подумав концовий. Здорово. Доложить обстановку. Там огнеметчик. Він Ой, вибухнув. ну все, напевно. А, ні, от ще один. Він спиною до мене повернувся, чи це була його помилка? Ой, блядь. Где ты? Всё. Ого. Якого ти забив? Ну, я сам спужався, на мене просто... А він у клітки наповно скажіть. був, да? Да. І та його визволила. Ого, ні, тут без тако, визволення. погляди, кольки фруктів гніє. О, тут еще один есть. А, ось он. Михась, він твой. Бо я тікаю. Так, добре. Все, здається, тут ми все пролутали. А, тут некая скринька ще є. Десь у будинку, напевно. Скринька. А, маленькая, с хорошими Маленечкая, да. Опа. Спрей кэнс. Мне некий Слухай, капелюх тут дала. некие вон бобы сушатся. Те что это? Арахис, мабуть. А, ті кофа. Кава. Подожди, Кого чекай, баби? що за капелюх мне дала? А, это у машину, видать, он вешается. Это не цікаво мне. Или какао. Бобы какао, ось. Ось так виглядають бобы какао, буду видать. Где? Ну, ось А, повсюлено тут. вось гэтые низкополигональные штуки? Ну. О, ти бачив гэтага? Да, я тут был, я тут скриньку лутал. Винік Ну, добре туди, висить. туди сам Цікаво, сенсом. цікаво, а коли по веревке стрельнуть, ён упаде? Да. Чи ні? Ага. Ага. Не та хуйня. Не та пераблытаў, гэта не той распрацоўшчык.
Это не РДР, да. Сідай за Блін, кулемет. ось шкода, що у компанію РДР нельга проходити типу разом. Али есть РДТ, ну, я думаю, ты за кулемет хочешь. А ні. Там, ах, але. Ладно. Бля, где там Сядаем за дорога, я не кулемет. бачу. Ладно. 10 бала. Але гэты кулемёт такі бессэнсоўны, ён такі касы, ён так цяжка кіруецца, що жах просто. Угу. Ну, все одно недалеко ехать. Яны уже нас не нагоняць. Чарапахі. Бля, трактор стоит. Не проехать. Ух. Так а все, мы же ж добраліся аж на. Тут осталося 3 метры. Я погляжу, что в доме дикого. А я місію беру, так? Угу. У гэтай спадарыні. Добра. Карацей, трэба фермеру памагчы в даліне Фернанда. О, я тут Кастильо на телеке глядеть. Глядели. I'm so done. Шо, нельзя пропаганду глядеть? Ну. Да, нельга. Все, 3 кропкі некія нам дала. Или дом не пустая. Андык, далеко где? 4 на вот пункты. Ну давай на гэты на ближайший. Давай. Я на тракторе поеду, мы ж все ж таки фермерам допомагаем. Давай, я пешкой побегу. Ну, у меня якраз... А плуга нема, так? А, курва. А що ми мусимо фермерам гэтым дапамагчы? А я не зразумеў, іх там хтосьці вельмі доўга ігнараваў і якаясь несправядлівасць і що-то трэба з раслінамі зрабіць. А, ну все, я не доехал. Я уже плыву на тракторе. Некий гауно. Гауно трактор. У меня тут дилемма. Яка? А, можно просто в воду стрибануть. А, почекай. А, мы, бля, мы в разные боки побегли с тобой. О, курка. Аж Я, воно я мене на не ближайший відключило. побег. Да, я просто подивився, що ти не туди і сів на гэты трактор і навпрост поїхав. Зараз тоді буду хутко. Ну тут можно, да. Можно пройти. Там побачиш, машина Ой, лежить, ой. это моя. Оля, я слухаю. Я бачу. Я А що ти її не перевір... Ну, я А, просто вона там, вже за- там треба було дніше поглядеть, просто видиш. Там щось А. там з підвіскою. Грукало щось знизу. Так, Больше Ага. не грукає. факт. Що, гоним? Гоним. Я просто приїхав, щоб погляжу, дороги нема. Так. I have a О, гляди, їм треба отремонтувати те саме. too dangerous for me. Угу. Зараз. Я вже вмію. Так, Бля, я... я не ремонтується. Серйозно? Ага. Так, у меня что-то кот тут бушує. Ай-яй-яй! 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 Тут Ага. вміє. Ага. Треба залізти. Гляди, ой-ой-ой. Треба залізти на эту стерну. А з якого, блін, часу ми механіками стали, я не розумію. І перескочить. Оба. А далі що? А що далі? А що, фермери самі не могли гэта зрабіць? Так а далі що? А ні, тут дамажить так само.
Ні, там, напевно, що-то треба з тою штукою може зробити, ні? Сходи. Ну, може, да. I have to turn off the water. Then unplug the cable. А, я накручиться за конт води ніяк? Чи що? А, тобі ж треба десь ці плотину перекрити, чи що? Так, ну-ка. почти поглядим, откуда вода тече. Где вода тече? Ну, Откуда? ну не тут, не знизу. Тут еще спокой. А, я знайшов валв, бачу. А, Інтеракт. І он з бочки тече водиться. Perfect. Блях. ага. Чого ган? А я не ведаю. Блин, курка. А як анплаг? О, пул. А, отлучить кабель теперь как-то Все. треба. А, Ось я ось. дочу. Нормально. Senora Toca. I helped Senora Rivera with her electrical system. Is she happy with that? Seems so. Did she want you for more chores? Ну, якась така незрозуміла. Так, куди Хто далі? там На кричить? Кому ближайше. там? Хто-то тут кричить help me. Не бачу. Nope. Так, а это ближайшее на этом березе, чи на тим? А, і на третьем березе. На все ну. на тим же березі, да. Ну там. А я думаю, ліпш по этому березі бігче. She just kept thanking me. That sounds like her. А потім перестрибнуть. Ти О, біжиш? кричить. Да, ти- тут просто я не можу зрозуміти, де і хто Ніяку откуда флешку? кричить. Флешку взяв чи нам дали? О, почекай, А, почекай. это она просто заскриптованная подруга, она все ще кричить help. М. Окей. То, якої ми допомагали, вона щось це запаховала. Help! О, я знайшов. А, то мост є здравляний некий, да? Не ведаю. Що це у тебе за транспорт такий? Це такий, як у тебе був? Я просто гук почув. О, нічого собі. Ну, гляди, він добра тоні. Блять, він захрас, я не можу. А що він захрас? Ну, так собі трактор. Ледь їздить. А. Поїхали. Ой-ой, на мене хтось напал. Ох, это крокодил. Это, кстати, место полювання на крокодилов. Ти коли не Ну, бачив, таки да? полює він на мене, не я на його. Так, Ну. м'ясо залутав. І він просто переплутав, на кого це місце полювання, то я йому трохи нагадав так. Так, і що тут? Хіба трускавки треба збирати буде, ні? Трускавки? Мы ж не в Польше. Ну, бля. Мы 10 на Кубе. О, Какао некий бобы. ключ. Ключ до шопу. Так, некого кладу ключ знайшов. Конечно, Так, написано. это- Ой, да коллега читать. I'm sorry to hear the soldados. Threaten members of your family. I'm also doing some of rope. I'm also at the end of my own rope and tired. Hold on, and I promise to give you an answer one way or another. И он повесился 10. Тут я ще один 10 висить. Не ведаю. Так, короче, нужно какого-то курчака знести и, походу, завалить его. Чи просто знести и не завалить. Ключом скористаться не спробовал. Не, у меня есть ключ. Я скористал Я- все же. А, Senora Toca. Певника дали нам. I helped the people out of Rese Farm.
They seem happier now that the rooster will have a new owner. That is what was bothering him. Так, ну все, тут ми гэта Problems in peace. зрабілі все. It is what it is. Можна далі рушить. It is what it is. Бляха, праз мост. Ці на гэтым боку, потым на іншым. Давай на гэтым боку напоўну сюда. Якая Думаешь? больш дальняя. Ну так, Давай, давай. 270 Давай, метров. Давай те, що дальне. Так В само 2 раза не... праз раку не бегать гэтую. Ну. Дапамагаем фермерам, мы добрыя, бачиш. О, я і землю тільки що одобрив. Здобив. Так, А, я бачу. так. Що тут треба Яка робити? записка, інформація тим якісь... А я не ведаю, я з ним не розмовляв ще. А, треба порозмовляти. А я не ведаю. Ну тут, типу, Так, я я чую його умничку просто дійсно. вирятував. Я його просто вирятував. Блін, ти мене мене роздражняє. напужав Not either. І все. Incredible. І тут може щось знайти треба. А що знайти, я не розумію. Треба з цим порозмовляти. А, з ним нельга розмовляти. Значить, це не з ним. А, не, можна. Тенхіліо депута це так, який є укритий в моєму дому. Is there anything else you need? Так, все. А, да, просто треба було порозмовляти, Said все. Senor Duarte and took out a nosy soldado that was bothering him. Did they find the secret clinic your guerrillas were using? No. Якось просто. That's good. Такое не вельми цікаве, ніяке місце. Побігли на той берег тоді. All of us. Ноги не зламай. А мальше. Ну, тут некий кроссфит просто. С кропки на кропку. I should call Senora Toca. От тут скринька є. Senor Где? Toca, А, I have some bad news about як the туди Innocent трапить? Heart. The А, тут soldados дивись, а, да. executed the people here. Скринька намальована. Another couple and two guerrillas. That's probably their boys. Ой, я під домом її бачу. Bragging about being guerrillas. А, Треба зайти, а, як а, під дом вот это залізти. не взорвать. Чекай. What should I do? Nothing. Не. Ну, гать. Ну, варто було поспробувати. The first family the soldados executed. I promise you that. О! Я пробил дырку. Нормально. Стрелял по собаке. А зробив дірку. Так, пальчатки дали. Що А, за не яни? подивився, що. Я не подивився, що мені дали. Так, пальчаточки третього уровня. А, Throw да, так knives само, and ніякі throwing перчатки. axes. Не цікаво. А шалом что? Ну, тут некая это забегла. О, до речі, у мене є шалом некий, стрілять добре. Slow down security camera and enemy auto turret detection speed. Так, все здається. А, тепер треба порозмовляти з Петром. Вернуться до його? Да, я так розумію. Бляха, серйозно? Так, я починаю вертатися потрошки. А, я на іншому березі. Я на іншому березі, Лепі. потім я ще на іншому березі. Мгм. Не, ну Microsoft, конечно, Моє блядь, вітання з придумала. подавства. Вітання, Побігли. Ніснарок, як у тебе справи, Вітанки, що нового? вітанки.
Мы тут только фермерам допомагаем. 2 трактора уже потопили. Вони нам удячні за допомогу. Ви задёбли. I have to put it out. Gracias. Yeah. Тут нема крокодилов. Не, ну на меня никто не нападал. Так, все. Так, все. Чекай, вона ще щось сідала. Так. Как уратовать дочку некої сеньори Токі треба. Але я не бачу, у мене на мапі ніякої кропки нема. Так само не бачу. Ask me to hide in her sailing. Objective failed. Тут движуха. Треба було внутрі сховатися, короче. Ага. She could be Всё? anywhere, I'll check with the neighbors. Треба сусідів перевіряти. Типа. На ушивості як? Не ведаю. Так а з хати порозмовляти нельзя, яка внутрі стоїть. Да не показано, що. Ось колізей, ти не можеш порозмовляти? Не пока. Нічого А ти собі, до її які подоходив? просюки живучі. Ти А подоходив з до їх її? м'ясо падає? Та хопіть З стріляти. них нічого не Що падає. відбувається? Ти Ну, подоходив фірці до її? нельга порозмовляти. Да ти Ну- тоді подоходив, коли стріляніна Да. почалася. А після Подожди. стріляніни. І знайти дочку все ще треба. Що, ми шукаємо дочку десь по сусідях, не? Угу. І тут якби не показано де. Ну, не сказано де. Ну, я Пиздец. так розумію, недалеко. Хто твої сусіди? Де? Хто її сусіди, буду. кажу? Це один дом літерально, чи ні? Да, ну на мапі не бачно. Вон, тут здається, магчима альбо ось тут, насупроть каса Рів'єра, знизу мапи, альбо на усход трошечки до фарма Вільєра. То, напевно, один із сусідів. Ну, побігли. Куди? Побіг? Куди? Побігли на низ, на ближайше. Але я думаю, Давай. тут хоча за все скриптоване, що ми прийдемо одну кропку, потім у іншу, тому... Побігли, мабуть. Ти думаєш так? Ну, да, не ведаю. Ну, просто гэта быццам бы адзіныя суседзі. Так далеко бігче. Ай-яй-яй, ну я вже амаль добег. Просто я больш суседзяў не бачу. Ну, пошукай там. Не, нема. Ну, прынамсі, не бачна нічога. Я побігу на скриньку туди. Добра. Некая тупая місія.
А, на фермі Янторена. Ти спитав? Ага. Где гэта Так, а ферма? сейчас будем шукать. А, вот, я поставил кропку на мапу. О, пошел за козаки. Покрач бігають. Гэта Опа, мы со что за слэшером. казаки? Дороги. Ага. А туди залегче откурсти оттуль. Так этой з книжки ще не так просто добраться. А, блин, а мы задалека друг от друга будем зараз. Там треба... Альбо мне чекать себе, альбо ты зараз на мені телепортнешься, бо ты вельми далеко от меня. Мне б... О. Все, теперь можно Рекрутинг Михася в телепортироваться. КС. Михась, коли рекрутинг в КС будем? Я бы с задовольнением, але у меня комп не тягнет КС, так что... Ну, ось і відповідь. Як называется ферма, ты сказал? А я отзначил на мапе вверху. Я на... Вверху, унизе, то- точнее, мапа унизе. унизе. Я на Terraform? Фора, что-то там, типа... А, Юнотер, да, Юнотера. Добре, давай тоді у город бегу, когда ты бегай на ферму, а я побегу собрать телегобок, когда тебе А, блин, не, телепортнуться. надо нас телепортнить. Меня А, телепортнуть. чтоб телепортнуло. Все, я зрозумів. Ой, я чую трактор. У гэтым і быў сэнс. Я ж ось адразу твой план не раскусіў. Блин, капец дома, що-то спякотна. Магчыма, трэба кандішн уключыць. У вас, дарэчы, як за... Ой. Що там відбувається? Кого там забили уже? Так, здається, все. Mierda. Шукай її ухать. О, я чую. А, Я ось чую вона її. тут. You saved me. Не, ви сейфт є. О, і тут скринька. Опа, зараз некий скінчик дасть. Ну, так, этого самого, дашборд дал. Арелі некі дала. Ой, Ні. кажу, Арелі, каралі. Арелі, блядь. Мені їх капелюш дав. Напевно, той, що тобі А, давали. у меня капелюш, да, попередня. Зараз некие каралі. Королі, скоролі. Так, і що, це що тобі так? треба з нею порозмовляти. А, я можу порозмовляти. Your mother is worried about you. I will. I promise. А коли їй голову вистрілить, ми провалим місію? Ну, можеш уже стріляти. Не, не буду. О, у меня 16 ранг уже. Hello? I want to thank you for saving my daughter. No problem, Senora Toca. No problem, сеньора. Тока. Libertad from now on. I can promise you that. Gracias. We also have a gift. О, треба за гіптом дає на ферму. Вона нам Да, некі подарунок бля, дасть. серйозно? Да, магчыма некі... О, а дзе я? А, сеньора... Не, это сеньора Пердита. Ні, не треба. Не треба да її. Не? Ну, нічого не вибивається, да. А там некая сеньора... А, Сирейра Пердита. Also have a gift for you. Ладно. Farm when you Так що, куди далі туди? 250 метрів скринька. Давай. Ай-яй-яй, курчик. Чому не державний? А, нема державний у гульні. Здорово, Артур. Здорово, нема державний. Що ви, як там КС-очка бігається? Опа, мене поймали. Ну, Штирлиц ще ніколи не був так близько до провалу. Who's there?
Хто питає? Так. Бути. Street Surgeon Kicks. А мне некие штанцы насыпало. Давайте поглядим, що за що це. Лоутап на Андрії ще не вдома. Ну тут чекай. Improve Small Speed, Automalion Healing. А гэта що дає? Де он волейболи гуляє, Максима, свої? Хлопцами. Мокрими, потними. Так. Так, куди далі? А я не ведаю. Ось сюди на КПП треба. Ну давай на КПП. А, отсюда можно стрибнуть можно и пролететь трошечки, не буде вельми висока пробка. Ну, Тобі добре, у вмираю. тебе вінгсют є, лети. A thousand? But that's impossible. Лечу. That's crazy. Ого! Лети. Дякую за сапку, Артур. Ніфіга собі. Just making shit. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Дякую за сапоньку. Ніфіга собі ти видав. Добре, ти мене розбився телепортнуло. Мене телепортнуло. І, до речі, у І ти мене розбився, я опинився, я був у режимі вінгсюта, коли мене телепортнуло. Дякую за сапоньку, ніфіга собі. У мене до этого не було вінгсюта. І я одразу у дерева як упилився. У дерева. Так, блін, а чому він не розбивається? Got to be careful here. А де я їх не бачу? О, хіба. А, ну ти вже забрав його. Тепер можу писати чоловічим кольором. А. Пошу тебе. Это все для гэтага было, так? А що, нічого не дали? Ні. Поставь Для книга чоловічого була. кольору. Ну там, напевно, ще які смайлики отшинились. Разом з сапкой. Теперь у меня Так, есть ах, сабля. это самое, все одно, що все біле, ні? Что, еще раз? У його ж все одно все біле, ні? Що значить? Где, у чате? Ну, Ну, это у тебе, а у Агульны мне. Ну, типу, на самим твічі. зрозумів. Там, типу. А, ти, до речі, можеш за бали канала так само підсвічувати повідомлення, там воно, здається, насипає трошки. І ще музику можна ставити. Але я не ведаю, як погано мені працює останнім часом, я що не розбирався. Мені трошки лень було. А ти відав, що гранату можна затримати? Ось тримаєш Затримать? його це, да. Ага. А потім кидаєш. Ну вона може у тебе в руце вибухнути, до речі, гэта я ведаю. Ну так, Вона да. так вибухала. Не, ну там є курва, мой любимий. Він, здається, повинен бути отвартий. Блять, пізда, ти виходиш з машини. Хто стріляв? А тут тип з тачки вийшов мертвим одразу. Ну, Ну, таким типу, углом вийшов стріляв. і розбився, зламав шию. Яким він должен був? Ми все вистікали, я йому в голову стрілю. А, ти йому стрельнув? Не. А у меня просто не было бы гука. У него просто он выходит и ломается одразу. Блять, то стільки скриньок. I can't breath. Это что? Я не можу дишати. Не, это я розумію, до чого это он. Поїхали. Ну давай. Ты поставил кропку, так? Да. Ну там... Бля. Это ты жестко.
Блін, ну хто ж знав, що він огнеметчик, ну. Засуджуємо, не скажу. Окей, ладно. Він огнеметчиком опинувся. І він вибухнув, здається, коли я його задавив, да? Мгм. Задавив огнеметчик. Але гэта было эпічна. I can breath. Спроба номер 2. Добре, потім розповідеш, що... Давай дубль номер 2. Ну, гляді, А вони тут знову ніяка поїдуть. Хуятина вводиться, написано. О, і Сібас тут так само. Хуті. Чекай, у мене кудись ще не туди пункт стоїть. А, ти на скриньку їдеш? Ну так. А кончатковая мета у нас скарб. Вне стріма загуглиш. А, добре. Але я можу і зараз, мені піздець як цікаво. Загуглить I can't breathe. Ну так, так, так. Я нечто особне видасть. Максима, головне, каб нам бани за гэта не О, было. гляді, червоний На всякий череп випадок некий осуждаю. намальований. Ого, що погнали. Це що цікаве. Я навіть не ведаю, що це може бути. Бля, ну куди Некий ти? скарб. Ну більш нема чого Напевно. полкати тому. Може Може, вони... куди нас сказати, куди треба було їхати. Блядь, шатає. Саванна. Моя царица ритму капуэйра. Ты моя бум-бумбейра. Все, уйду гляшати півко і дивіться КС2. А, Блядь. давай. Я так розумію, за Б8 завзяєм, так? Давай доброго прогляду, капети. Б8 перемогли. Блін, там Наві тільки на третій стадії буде. А хто столбієт хуляє? Б8 і хтось ще. Ах, ні, а хто у команді був бої бієт? Українці, наскільки я пам'ятаю. Ну, так само український колектив. Ти розумів. Hostages. Але там, ну, нема таких, на мой погляд, ну, відомих прям зорок. Нісан Даянг там випадково, ні? Я не ведаю, насамрэч, состави Б8. Хто там у їх? Бо я якби, ну, гляжу їх матчі тільки коли вони ось ідуть, у мене є вольний час, і то так. Короче, не то, як я великий завзятор. Стак українців вболіваємо за фут, Б8, Наві, далі похуй. Все, пішов він. Все, давай, поки. Доброго прогляду тобі. Ось так, коротше, да, стак українців. А я не можу, прикинь, залезти, коли ти лезеш. Ти якби Ось блочиш так. мене. Да, сквозь тебе не можу пролезти. Сімафори працюють. Так, а що тут у нас? Що? Заскоквай. Там скринька на вежі була і все. За я навіть нічого не дали. дергается все. У меня реально что-то... Может, PlayStation почистить просто треба. Ой, я злез випадково. От А ти ні. проехать тут хочеш, чи... А, за скриней, да. Опа. Порох. Порох. Так, сідаю. 200 метрів. А я проїду тут? Угу. Проїду. Гэта ж не смута. Бачу, гэтыя приколи со смутай, там, типу, кут будинка, Ага. і гэты конь стаіць. І тип, короче, не може пройсці паміж конем і будинком. Але там, ну, досить така велика адлегласць. Thank you for this bendy Саванна.
Моя цариця ритмо капуейра, ти моя бум-бум-бейра. Так, а що тут? Що тут, що тут? Та що що тут, вже? тут? А я бачу все ще скриньку не залутаную. А, есть, мапе. да. Да, есть. А, нема ключика. Шукаем ключик. У тебе є ключ, хлопець? У тебе є ключ? У тебе є ключ? А він каже, що у його нема ключа. Мабуть, бреше, ти йому это самое. Пошукай Го- внутри. Голову простреліть. Так, окей, може в туалеті? Ні, туалет замкнентий. А в сусіднім будинку нема? Сусідній будинок так само замкнентий. Бля, навіть не при дах. Не, я вже поглядів. Тоді прийдеться справді ключик шукати. Пум-пурум, да-да-да. Так, а де він може бути? Ну от, теоретично. Ай-яй-яй. На ніякій місії, як тоді. Ні, може і на... А до речі. Може ми, Максима, сапроти уперед лезем занадто. Ні, він просто не заспавнився. Ну, можна, Ти конечно, все стріляй. больше досконало оглядеть. Еще раз. Кому ви стріляєте? Кому не стріляли? Я не ведаю, тут щось горить навіть. У вас ключи есть? Так, а коли пройти по дорозі з гэтых слупков? Лорензо Санский. Ключ сына Лорензо. Кто такие Лорензо? Это по сюжете будет. У нас есть Лорензо на мапе? Адмирал. Лорензо? Да, есть Лорензові, вон миссия зараз горить. Ну все, значит, позднее придем. Просто как туди потрапить, треба ключ сына Лорензо. Блін, мне так подобається, коли ти, ну, на гори знаходишся, затискаєш ноль, і ти просто летиш з гори, как бы, сосклизываешь. І Не. при тим вельми велика хуткость, да. Зараз покажу, гляди. А, ну я зрозумів. Давай. Так, ну, угору я, бачиш, звичайно, не ползе, ну, не скользить. А ось тут, наприклад, коли ти знаходишся. А ти де? А, блін, ти не побачиш. О, во, дивись, смотри. Угу. Кльово вообще. Погнали. Там я пінгуєш, до речі, чомусь. Ну да, у меня картинка так само рвется, я не веду. Може, що з інтернетом? Може, тому, до речі, у меня картинка і рветься, що мені так само синхронізує з тобою і... Но у меня только ты пингуешь, конечно. Цалком шином. О, стой, тут можно что-то пролутать. Так, а где тут скринька? У хліве гэтым? А яно не разбивается, гэты хлев. А вон я и бачу. Коллект. А, на нюх... Шо? А, Все, все. есть. Кабаны, кабаны. Курва, дик. Я такого ж самого у Варшаві недавно бачу. Значит, Курва, иду я дик. по Варшаве вечером, спацирую. Ну, серьезно, где-то 11 вечера, Варшава. Угу. Ну, я не скажу, что я 10 там за городом, не, ну, относно центр. І просто стоїть кабан такий. Ну, як, ладно, не центр, но якби не окраїна ще. Короче, і стоїть такий кабан. Просто тупо стоїть, чилить. А потім ще през пару днів їду на машині каля дома свого. І там просто ціле стадо біжить кабанов. Чел. Тут вообще якась звичайна історія, я не розумію, з чого. Але тут справді ночі, ну, навіть днем, увечері можна зустріти купу диків на вулицях. Ну, і це якби не некая метафора, да, там. Ну да, я бачив, що там нікі новини. Що там дикі розбігалися. Да, вони тут прям капець. Там було новина, здається, весною, що вони там некое футбольне поле перекопали все.
Бля, як ви з гэты лес проїхати? Блять. Я сподівався знайти ніякий шлях. О, здається, є шлях. Господи, як мене крутить. Это нормально, меня так само... Блять, я шарага. Серьезно? О, нормально. Як добре, що ти досвідчений керовця. Бляха, ну тут, конечно, джунгли шиты. Приехали. Це древо тобі сказала? Уперся у древо, каже, приїхали. Так, тут некая Зачинено. Папір. What are you hiding at home, Senor Party Planner? А, Something that goes boom. так, Ага, треба нечто вибухнуть. Ага, треба знайти 3 переключателя. Міхась гульня висить. Гульня висить, я не тільки захрасив. Дякую, що написав. Ось. Это ж той будиночок був, чи не той? да, Дякую, дочитав. дякую. Looks like I should track these power lines to their source. Ага, треба при дротах істи. Да, некі кабелі тут подлучить. Ось, знести бачиш, і- бачиш, з гори 3 дроти йдуть, напевно, вони кажуть. Чи які дроти? Ну, тут я більше не бачу так. Чи жовті гэта дроти? Ні, жовті. Так, гляди, ось один дрот. Іде от сюди, автомат. Добре, давай ти поїди поїмо, я по этому пойду. Він де просто до другого дому, ну. І що, тут нічого нема. Та ні, тут один дрот. А, чекай, може треба на дах залізти і... О, I should check it out. Put that weapon Які 3 дроти? А в чому річ? Ні, він таки каже, що прибери зброю. придроти. А, о, дивись. Є некая штука, якою можна... А, виончений брак... А, короче, этого електричності нема. Тобі ж тут нельга натиснути, тут є некий рычаг, але його нельга натиснути, бо нема електричності. І треба як-то пустити сюди енергію. А як пустити сюди енергію, треба зрозуміти. А, ти про гетий? Може, треба десь тут залізти, тут... Тут тільки нема електричності, да? А дроти навіть нікуди і не примотані. Ні, ви в гульню робили, відовочно. Мабуть, треба Так. помити сонячні панелі, а ну-чкай прицарити. А І як тоді буде потерять? електричність. А як ти потирати збираєшся? Анучкой как? Водицей и анучкой. Не, быццам бы не. Тут некий ёсць, напэўна, будынак. Дзе ўсё гэта... Я ў гэтай гульні сперш за ўсё стреляю, потым думаю. О, я бачу нейкі клічнік, паглядзі. Ага. Ось у гэтым ну будынку. ён па-за зонай. Таму гэта не... дакладна не пра гэтую. Гэта гран-прыму гонкі. А дзе гэтай гонкі? Ой, далёк. Мы то сёння не потрапім. Але тут ёсць выключатель. А, все? Один О, да, ёсць. все, пошел ток. А, магчыма, ён в кожным доме ёсць дзесьці. 3 таких трэба знайсці, да. А як ён выглядаў, дарэчы? Ну, чырвоны такі. А. Як і Дякую. той. Да плях. О. Так, ну тут быццам бы няма. Усё гэты дом можна патрапіць неяк. Ну я там разбіў знізу некі лаз, але гэты лаз нікуды не вядзе. Гэта На выйсце жаль. было, да? Ну, я вот тут разбіў. А, І тут нічога няма. Але для чагосьці ж яны зрабілі гэтую херню. цікава. Так. І яно быццам бы унутры гэтага будынку, так?
Угу. Подожди, а коли я просто кину динаміт тут? Добре, що я хоч збігче поспів. Ну, здоху нічого не бачу. я. О, я знайшов окно. Окно Чинене. знайшов. М. Де ти Тут його якась знайшов? скринька лежить. А там з отворотного сторони дому. А, бачу. Тільки я не бачу тут ніяких этих. А, ось он, блядь. Помаранжева херня. Що, третій тоді зостався. Тож так само у ніяким будинку буде. Напевно, ось у гэтым, самим першим. Тут є воркбенч. О, я знайшов виход. Давай, я пойду тоді к тому будинку. Блядь, тільки я залізти не можу тут. Походу, ранбуст треба. Ладно, все, знайшов. Все. Що, Є три огоньки контакт. горять, я это включаю. Господи, пропаганда Гэта- одразу. Гэтыя двері адчинились. Так. А! І що там цікавого? Показывают нечто. Тихо, тихо, тихо тут. Бля, ну я же глядел. Не гляди, ты это... Можешь трапить. Потім яшчэ і цябе ратаваць прыйдзецца. Ад уплыва. Потым скажаш яшчэ, што Касціль, ё маладчына, такі гарны мужчына. Так, soft target gloves. А мне нейкія головы здалі. Ой, таксама. корали. А, вот, мне кралі да гэтага давалі. 15 О, wishes мне таксама называется. яшчэ адні далі. И спас 12. Да. Прикол. Ой, нейкі скінчык, да, спас 12. А чаму табе хутчэй дае, чым мне? Як это так? Не ведаю. А, блин, ты, напэўна, лутаў, ты закрываў місію, таму у Мабуть, тебе мабуть. хутчэй триггер спрацаваў просто. А мне потым ён перадаў ўсё ж. Ну так. Так, receive pieces from enemy skills by takedown. А что такое takedown? Это коли уплотную подбегаешь? Что у тебя там отбывается? Я палю цыгарету, а па мне стреляюць. Вы смокшитесь за им? Все. Все, это добре, можно на миссию идти. Го. А, вось туда якая наўпрост? Да, вон Ну да. 380 метров. А, блин, она наверх. Окурчик. Ну, то до гори треба йти. А як тут до гори зайти? Тут Не видно. хіба... Может, сюда, мабуть. А, ось, так. Скорее Я за якийсь вас. знайшов шлях. Нема залазу. Ты там знаешь, о чем зачепиться, да? Не-не-не, я просто покуль іду навпрост, і А, ти вона зам'яв. ровна. Якби... Не треба нікуди навіть лізти. Добре, що не на баги. Ну. Ой-ой, здається, я прийшов. Хе. Що там, тупик? Ага. А ти ж, до речі, в пік гуляєш, не? О, пик мы гуляли так у понеділок. Оптом. А ти на чим на PlayStation? А, ну на PlayStation нема, ти про Steam, да? По Steam, да, ми з этим там. А ви як-то разом гуляєте в колабі, да? Да, да, да. З каточком і з гэтым. З Усіславом. Блін, ну О, мені так, прикольно. так Ну, само але тупик. я нубяра такі жорсткі в піки, я б так само, може, коли побігав з вами. Ой, зараз до тебе телепакнусь. Бо у мене тут шляху нема. Ну, ми кожний... Амаль кожний понеділок збираємося. А, ну, Ти тут розпочав прикольно. місію ніяку? Ні, я просто зайшов у лагерь. Ага.
We were just kids, El Tigre. Тут воно, видимо, катсцена одразу сама починається. Угу. I took pictures of that place Horon was talking about. Бо я нічого не робив, от би слова. They look free to you. This is what Libertad and La Moral are fighting. О, это то, що ми At least we're doing something about it. фотографували на піном стріму. This is happening all over Yara. You just can't see it from so high up this mountain. I can't look at this anymore. I didn't vote for Castillo. The war is over. So that was a waste. Está bien. Shoot the truth. Окончено. А, это просто не комиссия вернулась, яка у нас була. Ну, тепер ми скончили. Тому воно автоматично і О, почало. давай, давай так этого, хлопці. А, так це щось не цікаве, напевно, ні? Да бегай, бегай, все Яка одно. перша любов. Libertad is paying rent here. En serio? Yeah. Ну, назва не вельми цікава, ну ладно. So Ой, він уже давно не хлопець. stay here. I knew something was going on. I still hate that they don't get what we are fighting for. Maybe they will come around. Короче, какая-то сводка Мігеліна була його першим коханням під час революції 1967 года. Вот вона перша, хто покрила його серце. It was a dream. Just forget it. І прийшов час, щоб розповісти їх це. Ось, і ми зараз відовочно понесемо ліст. А тим, як він розповідає їй, що вона його життя. Так, ідея вона ось тут, вона перша. Ага. Ну що, погнали. Нести ліст. Альбо її шукати, я не ведаю. Так, я побіг. Зараз почекай. Чекаю. Я тут это саме нечто роблю. Роби нечто. Тяп-тяп, тяп-тяп. Господи, який тут пригожий краєвід. Просто капець. Вітаю, як справа? Цудовно, цудовно, як у вас? Ой, вітаночки, вітаночки. Evil Dave. Wszystko файне. Wszystko файне. Правий добре, да, як твоє. Бачиш, ось з чилем відпочиваємо. Лічи на вакації зганяв. На виспу. Ось. Блін, до речі, я вже сумую правди і за морем, і за океаном, бо я, мені здається, года 2 не бачу море. Ну от же, капець. Реально, 2 годи не бачу. Максимо варто зганяти які-небудь виходні на Балтику польську, як мінімум. Але курва довго їхати на ідеї є. Від Варшави. Да и не поплаваешь, конечно, але хочется залезть в воду, коли бачишь такую пригожую плынь. Так, ну що? Бо я навіть тут гляжу, і мені капець як хочеться до моря. Просто капець як хочеться до моря. Ну все, пошли куди-то. Все, я бегу уже в бок миссии. Там вверх просто поднимаешься по выспе, по дороге, и рушишь. Там некая такая тропка есть, такая вверх ведет. Ого, антиаеркрафт сайт зауважений. Шо? Антиаеркрафт сайт зауважений. А, ну Ага. это далеко. Ну, далекий, да. Мне до этого он выбился так само. О, до речі, тут доставка є по шляху. New Treasure Hunt. А де? Так само далеко. Ой-ой. Ну тут, короче, стрибать треба. А тут техніки ніякої не було? Но я могу долететь. Я там червону точку поставив, ти бачив? Ті одразу на місці. Я перелетел ее. Я не зауважив. І зараз ти зараз розоб'єшся, напевно. Бо я полетів на місію. Блін. Я реально не зауважив, сорі.
І я, типу, уже... Ну, а ти не розоб'єшся зараз? Не ведаю. Я лечу. А, ти летиш. М, Добре. А, напевно, ти со мною на гэтай штуці летиш. Да. Добре. Цікаво, в ФК-6 як лічиться у двох або тільки у одного заховується, у мене не заховується. Да, тільки у одного заховується. І Проходження. трофейчики тільки йому дають. Так, зараз відкривай парашут, добре? Тут А тут некое написано, минное почекай. поле. Тут минное поле. Пелигоминос. Это мы уже выбухнули? О, гляди, напереди мина, червоная барж. Ага. Обойди. А я хочу ее знищить. Ой. Ой, А. меня забило. А тебе? Не? Меня Амаль. Okay. Ну, погляди, тут некие унитазы. Крокодилы унитазы. Тут некий псих живе. А, гэта любоў яго жыцця вся. Гляди, гляди. Ось на эту вышку треба залезть. Ага. Блін, та я ж далеко быў. Я мінус. Трохи неприємно, ну так, не трохи, вельмі неприємно. Що зробиш, юбіки? У юбіки. Да, бля. А, блядь, а чому вона дамажить, коли так далеко стоїш від этой штуки? Ой, тут і дикі бігають у її. Come back! Lorenzo sent me! А, все, вона збігла від нас. Так, а як наверх залезть? Да, бляха. Есть аптечка. Не. А у тебя аптечки нема, да? На. А де я зараз тут бахать буду? Тут ось знизу. Да, я ведаю. Воход. А, я не могу пройти тут. Она горячая штучка, я скажу. Momento! I have a letter! И что, я ее догнал. И что? I have a letter from Lorenzo for you. Розмовляємо. А я не можу з нею порозмовляти чомусь. А, все, ось можу. Ну, у вагулі якось шостої частки не дивлюся, але ось I'm a friend of була Lorenzo's. надія. Да, ну ніколи не було надії на Ubisoft. Look, I have a letter from him. Це просто руїнери. Працюють уже на заработаному калісті імені. Lorenzo? Apologize? Нічого доброго не робили останнього часу. I can feel it beat again. I'm carried on the wings of butterflies. Cool. I'm Ну все, just коротше, яна зараз буде порхати, як мотильок. Seven Cinema? Що за Seven Cinema? Это гульня такая? Чи що? Я не ведаю такого. Ці гэта студія. Юбіко. Ой-ой-ой, это ти добре придумав. I just delivered your letter to Miguelina. You couldn't warn me about all her booby traps. О, Галина хівчак, який шаг Блан. пригоже.
Блять, а где тут бомба была? Ёб твою мать, ты эта бабка заминовала тут агулом усё, блять, что таки можно заминовать. Да она ёбнута. Я хотел поглядеть шармик. И Эмоджи зашел, 7, зашел к храму эту самого. Эмоджи. Ubisoft. Блин, а что за эмоджи 7 ТВ? Гарячая мілфа, да пиздец, яка гарячая. Я б навіть, ну, така вибухова трошечки мілфочка. От тебе нечто і эхо пойшло. А зараз? А ты... Може, 10 запустився. У тебе. А ты меня чуешь, Рехи? Я тебе нормально чую, так. Чекай, а так? Так не маєш? Так, не маю. А, гэта я джойстик замуціў. Магчыма, у гульне просто пачало Ну, я передаваць. А я ну-ка, так само. ну-ка, давай паспрабуем зараз Ой, на да. Да, мы у гульне размаўляем. Прикольно. А, гэта калі менюшку адчыняеш? Угу. А зараз скажи. А ты, от да, меня зараз. Реха не идет? А, Не, ну, тебе не. дивно. А у меня на джойстик выведен, ты тому... Да, я разумею, ну, у меня так само показывает значок, что я размовляю. Ну да, Почему? просто ты у меня выведен в джойстик, в динамик джойстика целком. А. То есть у меня чат, я як-то налаштовывал, здається, как в динамик джойстика еще. Я на тебе не перешкоджаю. Да не. Что хотел поглядеть? А, шармик, А я- шармик. Что еще раз? Шармик хотел поглядеть, кажу. Да, ну оно просто вельми прикольно в динаміки джойстика. Але я замуться, калі ласка. Бо магчыма на Так, трансляції чутно, бо ти якраз під мікрофоном. А что я такого зрабіў, що яно пачало выводзіцца? Так гэтага ж не было. А пам'ятаєш, у мене так само просто ну, випадково пішло так робиться. Ходити на роботу з понеділка по п'ятницю і ще раз у суботу. Є. Дякую, дякую велике за подаруночок. Дякую. А як можна відключити Дякую за гэта? 10 руш. Офігеть. Дякую. Мьют, а можна зам'ютити тобі особливо? Можна на джойстике просто натиснуть гэтую кнопку мута мікрофон. Я ведаю. Ай, блядь, курка. Але просто хотілося, щоб я на не виводилася. Ладно. А. Так, господи, я спужаўся. Саут, які я дапамагаю... додатка додає кастомні емоти. Блин, ну я Поехали. агулом просто... 800 нічого не метров пам'ятаю. назад. Ми зможемо туди залізти? Як думаєш? Магчыма. Магчыма. Там коні є. Дзе? На радарі ось тут так. Так. Можна викликати. Ну, я зёбру. Hey, a magic horse. Так, а колькі нам до той кропки? 800 метрів. Дофіга. You're okay. Справа не в тим, що Дофіга. дофіга, справа в тим, що у Харуні як треба. Здається, я покуль нормально рушився. Ох ты ж курва. Ах ты ж, блядь, у меня коня съели. Ах ты ж ебаный курва. Паразит, блядь. У меня коня съели. Буває. Ну. А чему ты себя коня не выкликал? Я викликав. Але А, прийшлося ти на коні з ним зараз? розвітатися. Ні. А чому? А я тут граплінгом треба було скористатися. Валки сардечки. Дякую за лайки. Дякую за лайки на трансляції. Дякую, що підтримуєте. Сайт з допомогою додатку додає кастомний емоут. Ой, Чому я упав? я тебе сбил? Мне показали, что Я меня повер- некая живёга укусила. Это я сбил тебя А, ты на коне. на коні. Ага. Бо Ты я знайшов, як уже... там обійти?
Ой, тут, до речі, самоход є некий. О, тут ще один конь є. Я тебе можу это... Давай, Біг, давай. біги до мене, я тебе коня знайшов. Зараз почекай. Я, мабуть, на гэтым поеду. На таксі. Все, тут два коня. А, блядь, вони збігли. Все, пиздец. Нахуя ти сигналиш? Ну... Дякую, дякую за лайкосики. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую велике. Hello. Так. Иди ты лесом, а я поскакал лесом. Так. Прикол, тобі ж коні почали шугатися того, що тип гудок затиснув. Обоссаться. О, там еще в локере некая миссия есть. Я. Так. А тут... Нет, тут нема. О, господи, як камера трясется на гэтым коні. Меня зараз вырвить. Я просто намагаюся знайти якийсь шлях до... А, блін, а ми далеко один від одного? А ти куди поїхав? Я сзаду. А, зрозуміло. О, курчак, а тут, напевно, ніяк не заберешся на гэту гору. Давай. Давай. Тут, напевно, ніяк на гору не заберешся. Я заехал. Мы можем О, на базу лучше. вегнуться. Блин, а я далеко от базы, мне сдается, не? Где Да, база? там вот где миссия. А, это там Денисия. Типа из базы потом туды. Угу. Давай попробуем. Ты на базу уже шлях ведаешь? Так, чекай, а я... Там больше ты на кони? Не, уже не. Я злез уже с коня, я просто залазил в гору тут. Ну, бо на базу худшей буде так. Бо коням треба... Ого, хайлайтик зробили. Все, я на Да, як базе. ты меня на кони сбил. На базе Я бегай на миссию базе. тогда. Окей. Слухаюсь. Yes, sir. Так, коротше, а зараз він хоче вибачитися перед своїми дітьми. А не пошел бы я на духу? Ну да, ну ніхуя собі, а телефон для кого придумали. Дід. Дякую, дякую, що підтримуєте. Семя любви. Дякую. Семя любви. Так, нове здіянця. Що за нове здіянця? А чому не відкривається? Твой телефон есть недоступный. А нахера вы мне досылаете повідомлення на недоступный телефон? Як Прикинь, ти в лагері залез на на- гору? А там гэтый зачеп десьці був. Але я з іншого боку був. А, ой, я бачу твоего коня, напевно. Да. Ось коля його зачеп. Да, так. Що там за фото? Уже нема. А я, блин, не могу отчинить его уже. Вот я отчиняю телефон, да. Нема фото. Полетели Ну, на ладно, твою миссию. Яка Да, недалеко. погнали. Погнали. Danny, What's up, Lorenzo? What's up? someone to help me send you photographs of the photographs of my children to your telephone. We did it using this telephone. Got it. Thanks. А, бля, вони не просто не юзають телефон. Wondrous things. Зовсім Ми на дурковато. БСО можна зараз поглядіти. Photograph. You would have to develop the negative and make a print. Лайка A week. у нас. Imagine
waiting a week to Та send photographs бой. today. I know. Дякую за лайкоси. And your telephones. Ой, чекайте, я включу себе кондей, бо я вже не можу, я вже помираю трошки. If one person had one of these back in 1967, they could control the world. 6-7. 6-7. 1967. It's cray cray. Да? I gotta go kill a jaguar. А я вже все, я чую 6-7 і все. Ні, Be able to kill a jaguar. так, ну що, я приймаю гэтую штуку? Угу. I will never see that day. I will only have to imagine. Так. О, ну тут треба лететь. Полетели. I bet 50 years from now, you will be able to kill a jaguar with your hand computer. Все, я полетел. I will never see that day. А ця, напевно. Блін, я не ведаю, чому тебе гэтай штуки нема? Не ведаю. Good luck. Ну, ти сапраўды, калі націскаєш L3 і нічого Нічого не ні. здарається. Не вязан, не по ну, особому. бред. Бо я її ніде не підбирав навіть. Але коли мене телепортують до тебе, я лечу їй. Бля, дивно. Сапраўды дзіўна. Бо штука вельмі такая карысная, як бы ну, здаецца. Угу. Бляха, зараз у древо упілюся. Oye, Clara, guess who just found where all the Ну, трошки не долетели. 300 метрів засталося. Where the army forces farmers to give up their harvests or get thrown into Блін, тут некая база, але я її прибігу просто. Бо нема тут часу піться з ними. take the oil powering the factory. While you're at it, take the fucking factory too. Ой, вони вже і сирену включили. Я ще 180 Ти метрів, напрям але я такий вже в базу швидко. пішов? Ні, я збоку пробіг трошки. Ну так, за крану, ну, як трохи, але ні. Все, я на місці. Чекаю тебе. А, ти вже на місці? Угу. Я так само. Леха, огнеметчики пушить. Да, меня так само, пиздец. Так, надо изолентой перемотать ожоги. Это... Бля, какая тут стрельба жахливая, просто пиздец. Так, все, я лутаю. Угу. Annie, you've outdone yourself. Нічого собі з люлькой. Мотоцикл з люлькой. Ось гэта ні хрена собі. А, так мы на эту базу едем, да, добивать их? Да. Все правильно. Мы над ее прилетели только что. Better than twice, I fear. Так, я камери знищу. Хутко.
Схори. Треба ще Заходжу другий внутрь. поверх. Треба другий Виходжу. поверх штурмануть. Так, все. А як наверх залізти? А бачу ось. А та лестница некая есть. Так, тут знищили. А де? Я не бачу тут нікого. На Хтось даху, світиться. мабуть. То я. Валі на кавалки сердечки. Дякую за лайки. Дякую. Дякую за лайкоси. Я на даху. А він там з лівого боку. Он знизу бігає. Все. Мінус. О. Захопили базу. Ну, Зараз коли треба мені все захопляли. полутати тут. Зараз Бо ми треба все такі полутати тут. захопляльні хлопцями. Угу. На захопах чисто. Так, а що тут можна викликати? Тільки, напевно, самоходи. Да, самоходи, танк. Блін, у нас стільки транспортних сродків ще не відкрито. Піздець просто. Ну, как будто мы в этой гульне ничего не робили. Ну. А може це треба гроші нести? Юбі мягким. Дякую за лайкоси. Дякую. Вже скриньки нічого не дають. Ось я чиню скриньку і нічого. Бо ми вже все залутали, все, що можна було. Так. Так, все. Кавай, я буду скользить по дверью. О, класс. Сабок, Так. Даяра, Десте. 18 Ну все, здається, треба ПВО знищити тут. Тут ПВО недалеко є. Можна його трошечки покошмарити. Що ліч? Як думаєш? Кошмарим? Конечно. А, блін, як недалеко, 1200 метрів. Охереть можна. О, господи, я включив кондішн. Нарешті можу дихати. Судовно. Побачив мотоцикл як мой, а це мой. Ого, як жах, як я читаю. Але я все зрозумів. Так, я насамрэч останній час просто вельми редко стрімлю. Вельми редко. Тому я не здивований, що ну, не траплявся. Ну, я якби стрімив, там, здається, навіть тиждень стрімив. Блін, ну треба тоді Неділю. ПВО так, тоді більше нема куди. А де этому, куди ви починні нести? Що ще раз? Де это діти? А я хз, ну не означено на мапі. Я не бачу. Може, вони взагалі на другой частці виспи. Блін, ну тут херово, коли віддаляєш, воно які, блядь, картинки срані показує тобі. Угу. Замість місії. Треба ось так літати по мапі. Я б сапрады, той, хто гэты інтерфейс робив, я би руки поодрывав нахрен. Хто стріляє? Хто стріляє? Ну во що ти стріляєш? Ну, вибачайся. Все? Все, не стріляє. Що? Так, ну, напевно, я бачу тут таке адзіную мету, пакуль гэта ось гэта Угу. супрацьпаветраная абарона. Сюди, і потім можна яшчэ на эту засадку яшчэ одну зганяць. Так. Выкликай. О! О! Ластовка. Ну, погнали, ми як агент 007 на такой ж самий катався. Да что ж такое-то?
Ambush. А, вот тут, давай. Опа. А гэта мы выпадкова так знайшлі. Ой, а тут охорона. А як косоруки на геймпаде. Бля, 6 шматок немецчиков стало. Угу. -1 огнеметчик на мапе. Так, еще где-то я не бачу. Ох ты ж, блядь. Але жах у тым, що я не разумею, адкуль по мне прилетае. Все. Так, а... Пам-пам-пам. І дзе гэтая рацыя? Щось я не бачу. Якая гэта мы просто... А тут що было? Дроп, мы вот этот дроп забрали у них. Ладно. Помилка. Что кричить? А там еще некие типы подъехали. А, на машине? Ага. Еще. Так, тоже мінус. Так, треба далей ехать, я міркую. Бог ты ж... Ты шо? Сядай. Где машина? Бля, я не бачу просто. Не забыто все. Я кажу тебе, шукаю. Тут 10 блокпост мусить быть. Пердита. Не подається. Блокпост 10 мусить быть, не подається. Верогодно. Ой, дякую за лайкоси. Дякую велике. Дякую. Ой-ой-ой, а ты самозабиться захотел так по-хутенькому. А куди ми їдемо? Ми трошки в кювет схоптилися. А, я не Ого, можу молонка стріляти. б'є. О, штанці працюють. Коричневе. Ну. Гляди, тут вертолет некий. Вау, а гэта супер, галоўнае яго каб не знішчылі. Там хтось із мортири стріляє. Не тады не набліжаемся да верталёта, каб яго не уебалі. Вертолет улетає. Ах ты ж курчак. Ну все, немає вертолета тогда. А надія була. Где я была? Так, уранчик сюди. One can turn this into Supremos. А нахера яны уран кладуть там, где вось этой установки? Не вірю. Супрацьпаветряної оборони. Я просто не розумію логіку. Ці не патрэбна яго захоўваць больш надзейна, напрыклад? Не Ну так, вірю. просто, можа хуйня, конечно, так, як ідэю просто накидываю. Вон Іран, наприклад, агулам у нейкіх шахтах свой Іран. Ой, уран зберагае. Уран. Форт Нокс. Ого, тут гармата стоїть яка. Ого. Ой, музычка якая подъехала тут.
Бачиш, ось там на горі база. Так. Ось Ми хай могли у б нас летіти був вертольот. Слухай, а коли, наприклад, померці і знову тут з'явиться? Чи ми в інше місце десь з'явимося, як ти думаєш? Ну, ми з'явимося тут, подається. Давай поспробуємо. Я ось йду помирати. Давай. Іди сюди, хочай. Що, серйозно не хапіло? Треба підпалитися. Чому я не запалююсь? Давай к этой машине. Ходи сюда. Давай. Бляха. Да що за херня? Я навіть не можу згорів. запалитися. А, все, я горю. Хари худший. Бля, не треба одночасно. Я не могу, у меня фул хп. При том, что я не лечился даже. Кираль у меня фул хп. Я на 2 вибухах был, так и шо. О, щит. Все, мы ж двое мертвые, так? Угу. Давай. Хай план спрацює. Хай план спрацює. Йоу, є вертолет, я його бачу. О, єбой. Головне, щоб він зараз не улетів. А що гэта за аб'юзери? Що гэта за 2 аб'юзера гульні? А, і тут типи есть. Охорона теж. Стопами, і я займуся вертольотом. Все, я на зін був. Давай, сідай. Ти сідаєш? Так, я вже внутрі. Не, ну топ. Это мы классно придумали. Ага. Померти, а потім знову воскреснуть. Hostage. Кікеш, клік, теч і розривали на кавалки сердечки. Дякую за лайкоси. Дякую. Трошки громчей зроблю. Отак, Так напевно. само є вертольот, Ну, я робив колишня. ці 6, здається, коли в КС-очку гуляв. Ух ти ж, як ми м'ягенько сіли, а? Ну, наводні вибухнули. Oye, Clara, I'm in El Este and looking at a pretty fucking tall race. Так, а де тут сигналізація? Get in there and download whatever intel you can. Let's find out what Castillo's been listening to. А, все ж Вон таки і ще на- не вон і на вбили, де. блядь. І ще одна. Я 2 знищив, і ще одна зосталася. Бля, що тут за смок такий? Get into your position. Ні, то ніякого ключика у мене не вистачає. А де всі? Я нікого не бачу. Ось він. Вертольот. Є сверху те саме? Да, я юзаю. Все. Ми його примусово посадили. Що, допомогти? А, ось ти де. Так, і ще тут хто-то є, показує. То. Watch your back, Danny. They've sent reinforcements to your position. Є ще reinforcements?
Так, вон там ще, да, ще некий літак. Хороша. Добре, я зайшла. Так, конечно, забрал. Так, тут некий компуктер. Аксесс, взламываем. Fight Run написано. Так, Ну тут все, все. ні? Я Ну, всё, некую забили. ключ-карту А, знайшов, ще, там, ще. З того боку хтось прийшов. там закрытое помешкание. Так, тут... Що? Калі ти залутав будинок з такими електричними зачиненими дверима, то тоді все. Калі ні, то треба залутати. Ні, нам треба. Бо я бігав, шукав картку до його і знайшов. Be more careful. Нам треба нечто зробити, щоб захопити цю базу, чи що? Максима. Бля, А я вон кудись... наконец хочеться, о, все. А. Все, значить застався таки лут. О, міняємо стяжки. Єсть. Кран Рока Телеком Стейшн. Додаткові засоби і забезпечення. Захопили окей. Белтелеком, короче. Белтелеком. О, ось, все, я зайшов сюди. І тут скринька. О, Лутаю. ось Звідчик гэта буде. мапу дасть. Тобі. З усіми речами на їй. Зараз подійду. I think this will help. Яка? О, What could привіт, you send? спадариня. Бля, що ти така висока? Єбать ти висока. Давай. Appreciate Бла-бла-бла-бла-бла, мапу давай. Так, да, з'явилися тут. Засадки. Так, Так, ми погнали блин, на мне, засадку. мне зведешь, что раздражает? А, вон, вертолет тут есть. Тут можно вертолет выкликать. То нас їм наш був, ні? Чи Но не я можеш? зникаю, здається, да. Suerte. You're gonna need it. Справдисник. Тут недалеко, прямо по курсі, до речі. Угу. Я сподіваюся, тут не буде ніяких. Вон, 300 метрів. На дорогу сідай. Ось туди. Ні, далі. Trouble ahead. Maybe I should help. Ось і на дорогу давай. О, добре. Ой, так трошки промахнувся. Бля, не як далеко. Хуй ми туди подимемся. Треба это. Міхась, треба подлететь туди. Там подлети туди. Я бегу. Зараз там усе вибухать буде. Мабуть, відлети. Бля, меня подбили. Блять, и меня забили нахрен. Я хотел просто вырятовать вертолет. Але йому чомусь вельми хутко демедж нанесли. Я ще й флешку зловив. Блять. Да натурально, ну а что это такое, ну? Некие жесткие типы тут. Типу, меня уже другий раз знищили. Ой, дякую, милая. Чужая милая. Та, що була моєю. Як цілувати мені хочеться. You're okay.
Блин, а ты ж ведаешь у Солодухи вось гэты тэкст песен, типу, як целовать не хочется дочки твоей глаза. Угу. И я вот типу подумал, блять, а нахуя чьисти дочки целовать в очи? Ну, типу, просто, як бы, нахуя? Блять, зараз вертольот згорить. Чи не згорить? Так, а ён не вибухнув? Я його отремонтував. Молодчина, бо я б хотів і мене просто в'їбали. Ну, я почав його ремонтувати трошки. Я подвір'я одразу отремонтував. Супер. Супер, ну ты крейзи, короче. Короче, затащил. Так, пам-парам-пам-пам-пам-пам-парам-пам. Господи, зілочек. Так, ну шо, а яно не будет шаплять тут нічого, не? Ні. Буде, напевно. Все, полетели тоді. На ПВО. Ой, дякую за ружечку, дякую за ружечку, яйк. Дякую. Танки, до речі. На ПВО на вертольоті. А ми бачимо його? Ні, ну потім. Спочатку ось на гэту засаду. То что ж такое-то? Ні хрена собі ти одною рукою керуєш, глядите, який він крутий. І булавка, бачите, от зглаза на пільчатки. Блін, як тут добре, що повсюдь можна добре сісти. Бля, я не бачу, куди сидіти. Looks like those А ось тут у поля просто ровно сідай вниз. Все добре, сідай вниз. Блін, я Сідай, пойду сідай, одійду, сідай. напевно. У туалет. А то погуляю, давай. покуль. Добре. Блять, а що за такое? Меня гэтым разбило. Гвинтом. Шалеть просто. Вось гэта реализм просто. Так, а где они? Ох ты ж курва! А на що гэта я так трапіў? Непрыемна, блин. Где ты? Это свой. Сори. Все, я лутаю. Так, бля, я тут не бачу типа, и он десь повинен тут ползать, не? Не, все, зник. Там просто была кропка червоная на мапе. Быццам бы хтосьці ёсць. А насамрэч няма. Няма. Альбо просто пасля гэтай кат-сцэны. Ну, запаволенне часу. Ну все, тут все захапілі, здаецца, нават все залутал. Все залутал, що мог. Да. Развалили их. Як радуется. Бля, какая у меня команда падтрымкі, конечно, гарная. Хорош, пацаны и девчаты. Так, у нас геликоптер тут у вельмі дрэнным стане. Трэба кло заваріць. І трошки, напэўна, адлетець. Бо тут пажэжа. Блин, а я хіба Міхася не заб'ю, калі падлічу? Вот так вот, сюды. Ось так. О! Зараз стоп. Бо там гэтая штука гарыць невядомая. А ты все радуецца. Ты все радуецца. Мне бы... Які вы магній п'еце просто? Да, ну все, спынитесь уже.
Да, я. Бля, які вони потішні. Так, чекаємо на Міхася. Так, я вернулся. Дороги. Ну що, погнали, я тут уже все зробив. Я вже все почистив, все прибрав, вже все файно, все виглядає як треба. Типу ніяких тут гэтих бедгаїв не засталося. Ладно, мы Такі летим. добрі хлопці і дівчата. Забився мене. А на гэтую суперсповітряну, там no прост. Але там треба, коли в червону зону зайдемо, ультранизько лететь, пам'ятай. Я ти скажу, коли ми підлетим. Да, я побачу, не Ні, помню. гэты штуки не допомагають. О, давно виспіяно. Ну да, там ще потім одна є. Все, снижайся, снижайся, снижайся. Все, в червоній зоні вже. О, нормуль. Нормуль. Ну, прям круто, слухай. Гляді, як зараз не бачно, бліцкрик такий буде. На базу. Ой, тут міни є. До речі. Все, десант. Десантуємося. Опа, хлопці, не шакали. Не шакали, хлопці, нас. А як это ви тут несете службу і не шакаєте? Опа! Саєчка. Ай-ай-ай, Саєчка. А, він так помер. От страху. Добре. Fuck you. Так, а де тут это, уранчик? Я уже сховал. А, все, супер. Уранчикус. Так, ну все, можна ще на одно полетіти, но тут якраз недалеко. Я ще на ПВО, так само на виспі. Як класно міни вибухають. А що ми там пропустили таке? Нічого не пропустили. Подалося. А, гонки пропустили. Тимох уже використовували їх. Ні, не використовували. Опа. А, ми ж коли на вертольоті літаємо, мапа ж не обновляється. Ну а коли низько летять так само? Не ведаю. Так. А как, накольки далеко я могу дострелить с этой штуки? Ага, по бессенсовной выспе могу пострелять. Если там кто-нибудь был, конечно. Может, в этом и был бы сенс. Опа. Катер. Сідай. А чекай, я тут это... А, прикол. Гляди, зараз вибухне коли тебе. Эй, дай Да, залезть. Там Мактири. Ну, Все. она некая бессенсовная, хер пойми, куда из ее можно было пострелять. Блин, а вот неохота, не больше охоты на этой скринке останавливаться, бо они уже ничего не дают. Ну так.
Напевно, у нас ще весь лут є. Магчыма. Все один я маю на увазі, ні? Але прикольна гэта яны прыдумалі, калі на звышнізкай ляціш, то ну табе БПЛА не гэта. Ой, БПЛА, блін. Ну, карці, не зразумеў. Я ж Тільки забыў, в столиці названня. не працює. Да, толькі са сталіцы, да. Ну, все ж таки сталіца, ведаеш. Магчыма, просто штосьці больш такое потужнае завезлі. Моцнае. Ух ти. Бля. На столб спиніл. Унизу, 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 Гэта унизу, був унизу. флагшток. А, все, Гэта добре. був флагшток. Але добре, якісний, якісний. О, а тут що за така фортеція? Ага. Що за форт? Hey, Honron. What's the deal with that old fort on the island? That's Fontana Fort. Is named after the architect who built it in the 70s. До нього неприступна суперкрепость, яку ми зараз роз'єбємо до чортиків. Claro. Каб ніхто не думав, що від нас можна сховатися де-небудь. Але, блядь, де тут зайти можна? Ти, Максима, зараз там Нічого всіх переб'єш. I like your fire, but I'm not doing anything until I get the green light from У тебе є супрема? Йость. Але я прям по Ну, імі вже не залажу. треба. Вже не треба. Ну. О! Отрималося. Я з чорного ходу зайшов до їх. Але тут пусто. Уявляєш? Ціла фортеця, а нікого нема. Обоссатися можна. А де всі хлопці? Просто вона якби не виглядає закинутою. Ці ми просто вже всіх неписей перебили, а у Юбіка... Бляха, ще вертольот прилетів, серйозно? Ой, говорю, Юбик. Ой, блядь, а як залезти? Бля, потрібна допомога. А де ти вертольот, ти бачиш? Я не бачу ніякий вертольот. А, бля, я просто вельми далеко, я навіть не чую його, уявляєш? А, ось де вони всі. А я со спини зайшов, там нікого нема. Ну так я їх на себе відтягнув. У нас вертолет задеспавнився, до речі. А, ой-ой. Ну тут нема. Так, ну все, я, здається, я знищив. Тут залишилося таки уран забрати. Так, уранчик сюди. Все. Тому транспортного сродка у нас немає, отримлюється, да? Угу. Він задеспавнився за часу, напевно. Машина. Альбо за того, що ми ніяку відлеглость просто одійшли від нього. Ну, мабуть, Бля, мабуть. Ну, Ubisoft, ну ёб твою мать, ну. Бля, тут зліва, короче, не було залізти як. Внутрь. А, ну я б обиходив ззаду залізти. Ні, там ззаду можна було просто Так текстурки справа просто бок, да? заскочити. Справа бок ти Там прийшов. такі текстурки. О, ага, это ж... А, это ты збив той, що так? Да, я тут два збив. То есть, он, блядь, не задеспаунился. Ну, курва. А не, он... Подожди, он ж подбитый наш літак. Де? Вось он збитый, вось он стоїть. Ні, це я збив. Это вижу. Так это наш. Не, ну він такий ж самий був.
Да, так але на яго просто маглі сесці непісі і паляцець. Думаєш? Я не Мабуть. Да, яны ж могуць садзіцца. Ну, Я що думаю, я не скрали наш вертольот. Да, наскралі і вымусілі нас яго збіць. О, кікула. Бронебойная кікула. Шукандей, бо вже холодно. Якось зімно за барцем. Так, ну викликай по мобілки транспорт тоді. Ага, куди? Мы же отсюда не уедем. Бляха, ну ви тут сумно. Ну, ми прям на виспі застряли. Тоді пропоную Чекай, на гонки. а може, слухай, може у самой фортеці... Бачиш, ось там 700 метрів гонки, погнали. Давай. Бля, 700 метрів, нам треба плыть полову шляху. Ну, а що робити? В сенсі полову весь, я на березі. Бля, курка. Просто тут акулы. Все, мне пиздец. Меня, короче, походу, акула съесть. Ах ты ж. Я сподіваюся, меня акула не съесть. Даст доплыть мне. Ай-яй-яй. Ну ладно, дамажить она не вельми моцно. Так, гризі, як мой кот. Не болей. Але добре, гризі, добре. 500 метрів зосталось. Побалуйся. Хоч би катер який був. Так, світло прикольний, ні? Бля, ну Ubisoft скрали наш вертольот. Ну. Я картей пливу, весь гэты час мяне акула за дупу грызе. Она просто... Добре, що не мені. Ну. Она до мяне прычапілася. Але чамусьці у меня ХП амаль не здымаюцца. Што дзіўна. Як бы на мяне... А, яны аднаўляюцца. А цікава, чаму? О, У меня тебе магчыма мене нека... хрузі. А, у меня магчыма нейкі шмот апрануты, які ХП адноўлівае. Ну, ХП само Ну, по реально собі просто- відновлюється. Да? Но на Да. як вельмі хутка адноўліваецца. Ну, коли тебе некий час не бьют, но потом хутко відновлюється, ну. Ну ось. І вона знімає десь раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рисочок тут, ну. Ого, у мяне акула здымае одну рысачку толькі. Ну ось і ні, я кажу, одну з 7. А, ну так. Бля, я вже заїбався плыть Блядь. коли шира, не? Ну, ще А, 200 ти вже метрів. доплив? А як ти так хутко доплив? Не ведаю. Мне ще, блядь, 450. Ну, мені що это саме все відлетіло. О, за бард задалека. Но, Михась, ты задалека, ты сейчас до меня телепортуешься. Сейчас до меня телепортуется, Михась. Не телепортуються. Все, норм. Зникло. Но мог бы до меня телепортоваться. Бля, Ну, уже вот две время, полосочки съели. О, бля, еще 390 метров хуярить. Не 140. А ты L3 натискаешь, как подшипывать, не? Конечно. Да, блях. Я хочу за тебе пол. Ну так, ты, Максима, просто ранее стрибнул в воду. А, альбо тебе не дамажить акула, и тому ты не заповольваешься кожної пари. Да, я на кусаю, але я не заповолююсь, так. Да? А мені здається, бицем би трошки заповолювання няке. О, знов ти за бард задалека. Ну, я поплыл далей. Прикол. А я весь гэтый час просто плыў.
Ти брасом пливеш ці є? Ну так, так. А тут по-іншому, здається, і нельга. Але вельми повольно пливні. Ну, можна руки у блоки, а можна L3 натиснути і Не, ну брасом, он типу перед собою їх викидає. Когось повісили знов. Пиздец, 300 метрів ще. Ubisoft. Ну зробіть, як можна було ось так зробити, і він падає у воду, ні? Да ти не А так тут пробуєш, що це. гонки, здається, на лодках якісь будуть, так? Магчимо. О, ну от коли я викликаю, ти приймеш... Йоу, вітанки. Я коли зараз викликаю, ти приймеш і тобі не прийдеться плити. А, ну давай, спробуємо. Воно як мені зараз не телепортувало. Yummy. What's going on with this race? Danny, you know I want to let you fly around like a fucking Danny, you know I want to let you fly around like a fucking superhero. But those Fly around я накажу. they don't. I'm not giving those motherfuckers the chance to blow your ass Я не Ну, трендіть мені нічого не погоди. вибилось. Мені ще нічого не А вибилось. я на трендіть. Я не даю. А, Ну і що? Я не можу. напевно, тому що я у воді. Не можу. О. Да, здається, мені прийдеться проплити усю эту отлеглость, блядь. Цікаво тут, Цікаво, ну так, так. і приємно трошки. О, тут номер телефону є 25 77 252. Телефонуйте, набирайте. Ну, мені вже трошки засталося. Бля, я эту акулу нахер тільки дойду до берега, я її заб'ю. Вона у мене відхватить. Але лепш би вона мене з'їла нахер. Hello. Hey, Whoa. Я би, може, хоч до тебе телепортувався. Не самая плохая идея. Я тут пока что магазин некий ограбил. Храм. Ого, а тут два хлопця висить на березі. Да. Мабуть, зараз можу. О, зараз, здається, можу. hey. Чи ні? Не можу. Не можеш. А, ні, один висить, інший просто сумує за їм. Не сумуй. Я не сапраўдны, это NPC. Тільки йому не кажи, що він NPC. Добре, ти сапраўдны. Где ты, блядь? Ну що там, вилічиш з води, ні? Да, я вылез, я уже не в воде. Ну тоді ти Вже з тобою, у можна. мене не працює нічого. Серьезно? Угу. Давай спробувати. Музика просто грає, все. А, зараз подбегу. Дивное. А, у меня так само нічого не відбувається. Блять, ну Ubisoft. Ну, у меня, типу... А, давай, треба померти, напевно, знову тут. Ну да, Як давай, би. у меня есть вариант. О, а, я... Тихо, я сяду. Я тоже хочу померти просто. Зараз поспробуємо. Ті працює, говорить. Да, спрацює, я думаю, круто буде. Давай. О, вибухнуло. Ну так, не урезайтесь в заправке, люди. Не урезайтесь. Бля, ну багуліна. Ну. Зато Багуліна 49 на подсказок багуліна. ось. По курсах русского можно почитать. Багулина на багулине просто. О. Давай.
О, зараз можу. Yummy. What's going on with this race? Danny, you know I want to let you fly around like a fucking superhero. But those anti-aircraft sites, they don't. I'm not giving those motherfuckers the chance to blow your ass up. Take them out and then you race, okay? А, когось треба прибрати, вона сказала. Да, хтось і перешкоджає. Павло прибрати, Павло прибрати. А де? А де воно? 350 метрів. Ну давай. Погнали. Так, чекайте. Мне что-то там в ТикТоке некое паведамленне прилетело ад гэтага, ад сістэмы. Просто не магу яго з кампуктара прачытаць. Як ты віснеш телефон? Да, не здаецца. Знакомы нейкі зоопарк. роўна. А мы тут не былі на місіі на нейкай? Все роўна. А, здаецца, былі. Oye, Clara. A bunch of soldados have taken over something that looks like a caveman theme park. That is Valle Prehistórico. Так, ладно. Welcome to the Villada, Danny. Вилазимо. Last I heard, they Так, я трошки АФК. have people for its helicopters. Go take it over and steal us some air support. Все, не АФК. А, ти вертольот так і не знищи. Блять, а кто накидывает по мне? Вертолет полетел? А, это ты полетел на им. Да, меня не хутко примусово посадили. Чинися, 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 родненький. Блять, не починился. Ой, Бля, я навіть не розумію, вертолеты он, взлетели. блядь. Есть Супрема? Так, есть. Але... А, вот кто хуярить. Вот, одразу два сбил. Ты куда Да- бежишь, блять? Сюда Здається, давай. усилі такі повзлітали, більше нема, не? Так, все. А вот тут еще один есть. Не так, тип просто. Так. Але не, мы у іншым были. У гэтым мы першы раз. У гэтым. Не, пам'ятаєш, ми там якусь дивну місію взяли? Да, але не тут. Не тут? Не. А ганпаудер. Ах ты ж мразота. И не соромно тебе, блядь.
Так. Все, нарешті. Нарешті можна в гонку. Так это прям захоплено, да? Да, тут прям что-то такое незвичайне. Это не то, где треба. А ні, тут разом. СПА і ГТ. Можно выкликать вертолет. А, можна викликати. Угу. А де ти зверху ці? А, знизу. Все бачу. Полетели на ГТ, на гонки. Полетели. Так, все кнопочки натиснул. Супер. А те гонки? А знизу. That's not good. Под горой. Вон, вон червоных заправка. домиках? Не-не-не, ближей. Вось тут, да. То есть какая заправка? А, ну да. Ага. Ой, зауважили нас. Fuck you. Это была его помилка. Ну так. Не треба було спинятися. О, Зараз нормально. можна. Так. You know how in sci-fi movies they always have flying cars? А чо? Гэта видите, вертолеты флипперы маленькие, вось гэта. Да, напевно, які по... Это не вертолеты. На что там по знищали, я не зрозумів. Не ведаю. Ох, это бандиты некие. А, погляди, зараз будем лететь. А як як? лететь? Що за херня? А як лететь? А, напевно, лететь не треба. Трехугольник. Активейт. Ты замел? Давай по... На трехугольник, да, на трехугольнику взлетать. Господи. Блять, а написать? Здогадайся сам. Охуенно, дякую. Эх, это речь ще й літає. You know how in sci-fi movies they always Блин, это прикольная штука тогда, таким разе. the future is now, Danny. Since there's no more anti-aircraft Нам, напевно, після цієї штуки такі сродок транспортний дадуть. sword. Та блядь. А у меня не взлетело. Чему я не взлетела? Не ведаю, я натиснул трехугольник и полетел. Нифига. Ти зараз гляді треба. Я ще раз трехугольник натиснуть. Блять. А, дрянная музыка. Ты Бля, так само не, дрянно херня, приземлился. А он не едет у меня, все. Бля, ну это дрянно. Ну так. Все, я просто не могу ехать. Я забаговал в текстуре. А, вот так что шлепнулся. А, ну ты едешь. Да, но меня просто телепортовало за тобой А. одразу. Я зрозумів. Ой, тут знову взлетати треба. А куди його? А, вон бачу вниз. А, я пропустив одну. Я тепер позаду тебе, за того, що одну пропустив. Getting close, I think. So you know, Yelena's the big boss. I'm team captain. Не, это реально прикольно. Gilberto. Ну, вона ще на парашуті отримлюється. Only the most fabulous spying on Oviara. You can't even fart in El Este without Gilberto's network hearing about it. Spies and hackers. La Moral sounds like the real deal. We don't fuck around.
Mason's got a curfew. When the sun goes down, soldados come out. Бля, що так круто-то? Я Да. пропустив. Call me when you get there. А я Ну, просто всё, ага. все снова ехать не могу. Бля, я в бочку приземлился. О, я... Внутрь. Я внутрь ну бочки всё. приземлился. Час вийшов. Давай еще раз. Ну так, коли нас закине на старт, то можна. Да, так. Я просто, видишь, там картей такие каменные бочки были, я там Мгм. не приземлюсь, и все, не могу зрушить. Sci-fi movies that Слухай, ну складана гонка. Було 30 секунд, зосталося 0. is now. Ну. Since there's no more anti-aircraft, А гэта я пляшать ще погляді. that lever and watch that baby soar. Так, головне зараз не перекулитися нікуди. Ну тут прям, да, прикольно, ось коли розібрався трошки в керуванні, Ну, то вже реально прикольно. ох, знесло мене. «50 секунд. Як так? Блять. Перший раз лить хапало часу, зараз 50 секунд. А може ми просто більше это... Як это? Докладно летимо. Мабуть, не ведаю. Ого, вельми круто тут. Управа. Ой, я в гэтай бочки упав, що знизу. Ну, побачимо. Ой, там мені вокруг маяка летіть треба. А ще маяка одразу вправо. Ой, а потом разворот влево. Что они тут придумали такое? Ай-яй-яй, блядь. Не бодайся. Ах ти ж. Гад, я перший летів, а ти взяв мене боднув. Яке місце ти першим летів? Я перед тобою летів. Не було такого. Було. А чому часом дають 2 секунди, часом 3? Скотина! Вітанки, дід Максим. Ай-яй-яй. Ой, дед Максим, витаночки. Пришпільна така машинка, до речі. Офигенская, я б навіть сказав. Все, это моя улюблена зараз. That's the rush. Так, ну куди далі? На скарб треба їхати. Вітанки, Михась, вітанки, Свеша. Вітанки, дід Максим. Здоровки, Тур. Здоровки. Feel that again. Полетели, умеешь летать? Куди летим? На скарб. Давай. Блять, ну ты не лети, блять, меня выкинуло нахер. Ой, я в твоей машине, короче, уже. Ну мы в разные боки разлетелись. Бля. Я ушел в твоей машине. А тут нельзя нигде ее залутать просто. Не видно. Ну ладно, тогда ладно, летимо. Не, файная машина. Не, машина офигенская вообще.
Гитанки пьюришь, до речі. Я думав, это дед Максим написал. І вона хуткая досить, ну, вона літає досить хутко. Да, вельми добра машина. І сажать її приємно. Не, вона маленька є ще, не шмат місця їй потрібно. Угу. А, да, у меня ж те саме. Що це за фіпіви? PPV. Надеваемая в лодках. Это, короче, Но Додо. новая распацовка. Не Додо, как это, Бандита с Сан-Андреаса. Вось. Сюда уже куда-нибудь. Да я разбиться не хочу просто. Ну все одно тут исполнится. Блять. Той, який не хотел разбиться. Блядь, так... Каже, не Та хочу як? разбиться. Я б єдав, А що як? так будь, так я б випрыгнув хоч. А як? Ну як я Ні. не розбилася? Ну тут ти вот- в скалу ну, уїхав, ну і Я все. не уехал я в скалу, я затормозил перед скалой. Там такое, в повітрі затормозив. Там легенько кранує. Амаль що Де ми було тепер? відчувально. Де ми? Де ми, до речі? На скарбі, до речі. О, до речі, де ми? Тебе треба. Хоч одна добра новина є. Manny, where you at? Getting close, I think. So you know, Yelena's the big boss. Так. I'm team captain, and you won't be able to miss Gilberto. Why? Who's Gilberto? Так, я щось відключив від О, чогось. гляди, іди до мене. Infarte nell'este with Зараз. Gilberto's never Хочей. Хулі мене не побачив. Rising hackers. Бля. That morale sounds like Бігу. we don't fuck around. And if Не you хочеш його мачетом забити? the Да. place is got a curfew. When the sun goes down, sold out. thanks for the heads up. Ось він офігел. Call me when you get Ага, замкненто. Коко Овін сторічки. Не щоб сходити, побач ключик пошукати, воно має двері сидіти. Ну. Так, я не бачу ключика, до речі. Здесь тоже замкнуто. А, ой, я знайшов виход. Але там горить. А, можна обійти, да? Да, але тут пожежа. Тут якби. Не А, обійти. ладно. Ой, ти Ага, згорів? ні, тут прям одразу згораєш. Ой, дякую, дякую за кліпчанський. Дякую за кліп. Зачинено Дякую. знутри. Ну я не можу тобі допомогти. Не, это ты сгоришь, навіть не спробуй. Тебе спалить просто у секу. Я ты подумал, что яно буде дамажить як звичайне полум'я, а точно. воно одразу ти виходиш і тебе одразу лупить. Все. Ну, ти Так труп. треба ж було водійцю включити, глядь. Мабуть, я тобі зараз виготовлю. It's power. Не, А, не поспів уже. Не поспеешь, так. Я хотел подумать, ну, точнее, я подумал про воду. Просто я таки думаю, а коли я могу пробегчи? І що, допомагав Так, ти от. водійці не особо? Зараз ще покрутимо. Тебе, мабуть, ще треба запустити, гляді, воно не працює. Треба, щоб я напрацював. А що треба зробити тоді? Не відаю. Може, тут води просто Електричність треба. Looks like this thing needs Ну-ка. electricity. Electricity. Тут нема бицем би electricity. Ну, в сенсі, що я не бачу ніяких. О! Господарства. Ай, зараз йобня. Я бачу, ось там генератор є. Да, я там його вимикав наоборот. А нахіна я його вимикав? А, мабуть, можна шланг перетягнути? Ти шланг витягнув? Ні, ну ось, ні, ось гэтай штуки я витягував сюль. Типу, а більше тут нічого не було. Ну, проводи просто, Уф. не шланги. О, гляди, можна толкати. А, ти думаєш, його просто туди треба? Ой. Бля, що ти не туди не, мов? не сюди. Блять.
Бля, ну давай Ubisoft спробувати. такий Ubisoft. Бля. Зараз ми його столкнемо обережно, треба збок трошки. Він схватується. А ти думаєш, прям до Акви його треба? А, Максима, слухай. Ну кудись. Ні, Треба. мені здається, ми хуйньою займаємося. А може і ні. А як він повинен підлучитися? У його ж нема, блядь, ніяких проводів. Неси проводи. Ну ось. Працюй. Альбо нам треба просто. Подожди, чекай. Альбо нам просто треба крутити воду, поки вона не пойде, ні? Ось тут нотатка написана нейка, ну-ка. Please use mobile generator to power our equipment. Треба ось сюди притягнути, мабуть. Онутрь туди. Думаєш? Притягнули далі, да. Ну давай. О, гаражик той. Головне зараз з гори його не пустіть. Все, толкай. Ну все одно мені цікаво, як він, блядь, підлучиться там. Ось з його автоматично випорхнуть проводи і. Ахуєнно. Я про Wi-Fi? Я не ведаю. Ні, місії з Маріуанною, напевно, не бензі. Але ні, там хіба була щось подобне на самому початку. Мені ж це гри, там, де шикарні. ми її поджигали, да. Але, здається, більше такого не буде. Це щось таке початкове. Ну, воно виглядає як щось початкове. І що далі? А далі... Що далі? Ой-ой-ой. А! Окей, решетку я розбив, що... А, чекай, Чи, Максима... мабуть, виключить електричество? Каб вентилятор гэта не крутился. Ага. Так. Не. А я не выбивается теперь отсюда. Ну, значит, это не оно. Все, ну, закрасил за что-то. О, я вытолкнул. Вытолкнул? Ну, здається, это не допомогло. Не, да я ж про Wi-Fi працює, ти що? Блядь. Ну ладно. А он быть Ой, ой, а сюди не підходь, тут забиває. Ну, это закрыто, зачинено снутри. Тут потрібен ключ. Тут так А само може це потрібен так само ключ. місія якась? Ні, ну это ж... Ну і там зверху Головоломка. так само. Ага. Ага. Я, здається, розумію, що треба як-то з гэтым вентилятором поратися. Але як? Але як? С вентилятором кажеш. Блять, ну це вельми тупо. А може там некую заслонку треба розбити? Типу, бачиш там дровляна гэта дошка. Или вона не дровляная? Не видаю. Накрылось Reach the так. stash in the cocoa oven. Замкни нас внутри. Блять, як туди трапить? То, що там можна було взорвати, я взорвав, але нічого не відбулося. Ага, Блін, двери, ну ось гэта ж. двери шафы зачинены.
Тобто хто ж це не прес двері, прес вентилятор. Так, давай разложать логично. Мы потушили, так? Ну. Зачымсьці мы гэта зрабілі? Вось мы потушили и... Можа там что-то можна углядзець, кудысьці стрель. А, чакай, я бачу. Я бачу. Что ты бачишь? Всё, про все, здах. Зрозумел. Погнали. І зараз я... А, его ще ключі знайшов. Чудово. Угу. Так, і можемо потім трапіць у іншае. Ага. Гэтым же ключом. Ось так гэта працює. Все, чудовно. Glad to be done with this. Now, time to get these coconuts. Ну, back up. ізі лут. Ізі лут. 5 Опа. монет. 300 пісосів. А, до речі, хочеш прикол? А генератор на мапі показується на своїм старым месцы. Угу. А, ні, гэта не генератор, гэта прицеп. Слухай, я могу машины з О, прицепом local покатати. say they are warned. О, Ну-ка. Ого, натурально, я з прицепом, дивись. де ти? Ти його причепив? Не, он был. Ага. Ну, это для того, Ой, щоб ой. генератор причепити. До речі. Меня корова атаковала. Ідея була така, як його причепити. Але ми його руками Думаєш? запихали. Да. А, да, гляди, да. А, не, напевно, не. Чекай. А ти можеш відчепити А, свої? так, його можна отчепити. То відчепіть, то Вот это прикол. причепіть. А, тобі ж... Ну ми болвани з тобою. Ля, дурні, просто ми його допхали. Ладно, будем лічити, що гэта просто... Погнали на місію нарешті. Ми до її достались. Різні способи проходження. Бля, я не бачу тільки кілька метрів, мені неохота перезаходити. Так, бачу я... Фігня де є. Метров 500 десь. Ай. Я навіть не поеду самоходом. А, не, лепей самоходом, но самоходом тут шибче буде. А здесь дорога-то. Вот, давай, я на дорозі, я чекаю тебе. А, ти на машині так само. А, ну ти Ага. доганяй. А у тебя такая ж. Так. Не, у тебя Toyota, у меня не меньше. Ты лося сбил. Ты видишь? Ну, ніхто не бачу. Я зараз полицию выкликаю. Я боком зайшов у поворот. Ясно, шутку не оценили. А який жарт? Прямо ванну. А, то это жарт? Я не ведал. Пробач, Артур. Я не ведал. По донатику. В Донецьку. Стопе. I'm at Concepcion. І що, ви вже почали? Ні? Що ви там бігаєте? Show no one. What are you sending? Лоутап на Андрія повернувся, ні? Don't forget the password and remember. Curfew. Так. Ой, тут танк, до речі. А, лоутапом опинився ти. Ти його знішов? А можеш добити так? А Джаго, що, проїбали катку? Ні, я полову так і зняв йому. Ще не хапіло трошки. Що, ви катулік проїбали? Так, ну погнали, що тут? Так.
Там ще один гелікоптер, я хуй знаю, що зробити, у мене нічого нема. У меня все есть. Але он улетел. Но вот я же Ханта неподалеку. Так, він хіба на мене полює. Ні, 2-0, побєдний, але в нього критичні дні пішли після поганої шорми. Бля, буває. Буває. Наступний раз треба іншу шорму набивати. Я б другий раз там уже не купляв її. Так, археологічна какая-то хрень. Ніколи ми такого скарба не бачили. Ты на Treasure Hunt пошел? Ну я дійшов до гэтага скарба. Ну, я думаю, мы на миссии, ну ладно. Я на скарб пішов, я думав, ми на скарб ідемо. Не, мы ось тут на миссии. Бля, сейчас повернусь. Прашем. А там скарб здесь, да? Ну да, я думал, мы на скарб идем. Ну давай скарб тогда. Я просто не видел, что тут есть скарб. С миссии нас могут кудись отправить, а со скарба не отправить. Тому... Ладно, добре, сподіваюся, Андрюха не моцно свистить. А где это скарб? На версе тут? Вось сюди, там де я зараз, іди сюди. Я покуль не могу, по мне тут стреляют. Не стріляйте по йому, коли ласка. Наверх треба залазить? Да. А, вот бачу лестницу. Ну, некая смарагдова чашка. А смарагдова небо уже не в тренде? Не, зараз чашка смарагдова. Смарагдова чашка. Угу. Так, и что здесь? Так, короче, вони неким дослідженням займалися археологічним. Дякую велике. Дякую. Бля, тут еще есть хренька с ключами есть. Дякую. Що це було? Я не почув, що прочитала. Але дякую за донатик, не почув, що прочитала. Так, але, короче, гэта даследаванне зачынілі. Блин, реально не пачуў, мне трэба грамчэй просто зрабіць. І оно вельмі хутка неяк так протараторыла. Можеш напісаць у чат, калі ласка, але там что-то про сінагог было, напэўна. Так как это сама, ты, мабуть... Не чутно было. Я бачу, ось побач адчынілася зона скарба. Ну магчыма там. Да, там некие раскопки были, але мабуть, их... это указание на той, где скарб. Але пайшло указание, что их зачинили, и ось. Мабуть, ну, Блядь. то не тут скарб, короче. Я мертвый. Погнали вот сюда сундучок. Я правильно прочу, да? Не купляйте кольца кальмара синагоги. Ну вот я почув про синагогу, что стяли. Может, это только сундучок? Я мертвый лежу. Ты Михась, мертвый ты же лежишь? ведаешь, да, где кольца кальмаров нельзя покупать? Не, не ведаю. Каля синагоги. Зрозумел. А за гэта на твічы не бать. Не, на всякий выпадок осуждают такие шарты. А як туди наверх залізти? Але, не здається, нікого не Ти ображають. знову помер? Ти 2 рази помер? Да, меня кто-то там забил. Ну як то, я просто не перестрелял, типа. А як наверх залізти? А може от на гэтую бочку треба? А як ти на її заліз? О, а там не збоку я заскочив. А, я бачу, до речі, як. Так, тут, короче, некий мачете і кубочек. Гляді, як треба було. Як? Ось отсюль. Бачиш мене? І на зіплані туди. Ну ладно. Так само добре. Так, по Там стрілочках, кубочек, да? там кубочек і это, мачете. Да, я вот бачу першу стрілочку. Ага, давай, ти вправо, я вліво тоді пойду. Окей. Мені подається, там 10 знайду.
Так, 10 тут. Или пытается ничего А, тут ось не все, я знайти. знайшов, я бачу. Блять. Але як туди залізти? О, 10 тут така. Так, все, я знайшов кубок. Я нічого не знайшов, коли що. Я знайшов, де лодку можна викликати. Ну, так само гарно. Бля, може ти заскочиш, ні? Блядь, Я меток не Жутковато. бачу, мабуть, по гуку не їх знайду. Hey, watch. блядь, а чому ти не застрибаєш? А, вот Блядь. здесь, вот здесь 10. Що за хуй? Где ты бегаешь? Да, тут що-то звенить. На роботу, з понеділка по п'ятницю і ще раз у суботу, є. Блін, дякую за Донателло. А, вот я знайшов. Я собі ти даєш. Все, есть, погнали. Блін, а я залізти не можу. А там знову який текст був? Ну так це би не було. Так что внимание. Ні, у мене текст я маю на увазі на донаті. Я не ведаю, чому так тихо Донателло працює. О, я знайшов, що я мусив побачити. З якої зброї. Бля. Що Ні, за я якась такое зброя? на ватаху чуть не буду, Артур. Ти що? Я осуджаю гэтый донат. Я З його якої зброї осуджаю. і Габрей прийшов Не на читай перестрілку. далі. з дубальтовкою, зрозумів. Давай я тобі покажу, де другая була подказка. Иди, Так, ты где? Ты идешь до скриньки? А де вона? Ну, Блін, вот. Артур, ну ти... Мне собрати тупо забанять за гэта. Коли попередняя ще була ок, то другая гэта прям пиздец. Гэта тупо one way на твічі. Там можна ось простой будинок. Ладно, гэта смешно. Ростислав, ось простой будинок. А я тут уже амаль добрался. Ну, ты не залезешь. Не Чому? залезешь. Я ж, Де это, залез? я ж у школі паркуром Гляди, займався. перша подказка я на ось, да? Ти такой глядиш. Мгм. Ось то, що ти побачив, так. Ну. А друга я на вонді. Треба подскочить. Ебать, як вони запилили. Не файно. Ну, может, ладно, файно. Ладно, файно. Так, а що чому скринька не отфирається? Буты. О, буты. Прикольно, буты дала. Не, это было прикольно, ладно, это прикольно, так само. Такі от это я люблю. Міні-гульні. Яны цікаво виглядають. Также відчуття, ніби Far Cry перетворився на Borderlands. Мені здається, гэта вон така вместе з Я всякого. позначив десь на мапі скриньку. Я бачу, да, 65 метрів. Ну, гэта зусім Far Cry сумесь усяго просто тут. Тупо такий бойовичок, який, мені здається, змішує всі гульні А, ось, я шутерянського знайшов. жанру трошечки. Бо юбіки якби ніхуя не оригінальні. Ого, Нікі, сабмашинган. А його, мабуть, Юбі перший слот мягкий. можна? Чу ти? Ей. Хотів просто поглядеть, що буде. Пробач. О, паркінг. Эксклюзива. Парквела эксклюзива. А гэта наша машина, чи не? О! А я сейчас той тянке допомогу с тачкой. Шо, малая машина? Давай я. А на що ти цивіліну забив? А я випадково. Ну, не випадково, я хотів поглядеть, що буде. Так, зараз. Ну-ка. Погазуємо. Тільки що произошел I can't breathe. Это и я, Second Breeze. Ну все, гляди, колеса нормально на месте. Что ты хвалевалась? Ти її придушив там чи що? Не, она не могла на машине ехать, а я сел, я на еде. О, прикол. А гэта скринька на згори десь, не? Да, и она сгорает.
Кажу, з гори скринька десь, не? А, ты про скриньку. Я это, короче, непися подошел, подпалил просто. Сорі. Я така, я кендбейс, я кендбейс, ну, да. ну, я навіть читати гэта не буду. Гэта, Нам на я хата будинок читаю- треба ніяк залізти. Да? Вельми сексистський, вельми сексистський. А, вон я бачу де. Артур. Добре, що ти не стрімер. Тебе тільки на кіки стрімить. Можна було б. Але мені здається, тебе на кіки забанили. Там, де нікого не банять, тебе б забанили. Так, есть. О, шлемники. Ну, а я осуждаю то, що ти написав. Ну так. Все, погнали на міч. Так, Так, Джойсон Сейнс, їхня база. Ага. І вона сказала, що Сіті... Курфью. Ну миссия тут недалеко прям. Да, The Picture Johnson sent... А, картинки гляди. На телефоні що шукати треба. Графіті там ніка і двері. Ага. Окей. Угу. Гэта подобно. А чё ты не помер? Заходим. Ты двери знайшов? Угу. И что на Да, гэтых дверях ну ребят? тут все подобные. А, и внутри граффити, так. И что далее? блядь, так ты все знайшов. Окей, то я до тебе бегу. А далее не зрозуміло. Треба з гэтым порозмовляти, чи що? А, і ось двері. Постучать. Ах ты, я же не добег. Ну добре. Ах, это двери так замаскированы. Мгм. Ничего собі. Muerto el perro, se acabó la rabia. Пароль? Блин, мне так нос шешется, хіба выпью. Welcome to El Agujero. Альбо получу. Хотелось бы, конечно, выпить, а не Nice to получить. meet you too. My name's Але Dan. дома нават пива нема. До речі, перший раз у житті у мене дома нема пива. Гляди, мапа есть. Все скарби. Де? Ого. Фотографуй. Зараз. А, your phone is not available. Бля, курка. Ну тут ми як на базі быццам би. У нас тут, да, це база. Быццам би некая таємная, просто у городі, яка знаходиться тут. У гэтым малым. Так, я зайшов до некой Що лабораторії. хульного у КДБ? I need some volunteers. Один кунилингвист. неправильный рух языком, это у тюрьмы. Ну, гэта калі попа не мытая толькі. Danny, right? Да, попу треба мить. Так, Паля, попу треба мить. І раю дзяўчына набіраць з мытай попай. To some retirees shitting their diapers on top of a mountain. What could you possibly want from them? We need more than bullets and guerrillas to take down Castillo. Like it or not, Yaranos love the legends. Clara Garcia loves her politics. Good luck getting those abuelos off their asses. Візьмі до уваги. Візьму до уваги. You know why Clara never told you about us? Because to her, we're just a bunch of Приходиш таки на business перше people. споткання попу на огляд коли ласиш. What is her future, not ours? Clara's just a Castillo who loves us. Не, видиш так руку. You have a backup plan for І дом. Yara. Блять. Ой, ні, жах. You said you needed volunteers. Admiral Benitez got the jump on us a couple of hours ago. She's holding my people hostage. О, відповідь лупу протягнуть. Не надо. I don't get it. Consider us even for the Mets. Не, чого, самий вірний спосіб. Гэта вот так раз. І можна дознацца, гэта леді ці леді бой. Вот заодно просто. Я нават уявляю, який ти там жест показав зараз. Ну так. Там і був такий руку, There's an де... armor at Carbonell Farm. He can take you with his Руку shop. до скарбу, Say you're короче. looking for us. Someone upstairs can tell you how to get there. Better hurry. I don't know how much time we have.
Она не ведае, колькі у нас есть часу. Ой, тут рыбки есть. Блін, прикольне місце вони собі під базу знайшли. Погляди, рыбки выкананы спрайтами. Цудовно. Во. Ну прикольно так. Я не зникають, пливе і зникає, блін, ну Ну. господи, ну. То якби якось. Ты да рыбка вельмі шмат навантаживала ресурсы. Ну так, напевно. Прыйшлося успомніць старую тэхналогію Дума. А що гэта тут? Ля Мурал. Старая технологія дума. Забитою. Викопать древності. Так, а що тут треба робити? Треба повернутися, написано. They are on a ship east of Konoko. Там некий тип стоїть на увоході. А що З таке яким треба Konoko? порозмовляти дорогу. Анімацію бігу з третьої частини не міняли. Та ні, агулом, блядь, тут нічого не міняли з третьої частини. Трошечки графіку підтягують і все. Тут навіть стрільба, здається, не змінилася особливо. І місії всі ті шамаль, що саме. А, ось взаємності треба, ну, на коня сідає, да? Так само сідай на коня. Easy now, easy. Ну там, я не ведаю, там у третьому, напевно, на коні нельга було ганяти. А всі остальні механіки там були. Там это гульня прикладно... Ну, просто копипасты и меняется локация, не перерисовывать картинку навокал и все. Автоматично генерують. When La Moral Ну так. Мне вельми цікаво просто, ці ёсць сапраўдныя фанаты серії Far Cry. Ну вось ти Так, такі, ось бля, хочете, я тут кожний покуль час скриньку будемо вот набивати оно. на релізі. Я там схові, здається. Давай. Чи не схові? Мені здається, таких людей нема. Far Cry просто дарують безкоштовно, коли я натрапляю підписку або роздається дзе-небудь. Все. Бо я не уявляю, як чоловік, здоровий чоловік, набиває собі Far Cry. Ну, не хворий. Я б ніколи за Far Cry гроші не віддав. Болти дали. О, шалом. Мне шалом не кидали. Так, конь, куди? А ти задалека, може зараз телепортуєшся. О, і коня дали, чудовно. О, тут є ще маленька скринька є здесь. Я пройшов з другої по п'ятою, не фанат досі. З другої по п'ятою. А першу? Як першу можна було скіпнути? Мені здається, я першу, другу і третю пройшов. Я ось першу пам'ятаю, що 100% дійшов у комп'ютерному клубі до острова ось гэтага. Де почвари бігали. Угу. Ось, а дальшості не пам'ятаю. Я все, я першу, другу і третю. Третя опошня частка. Бо в яку я комп'ютерному клубі проходить гульник, це таке, видиш, хто-небудь прийде, затре твоє заховування і все. гуляв. Ну так. Що гуляв, що не гуляв. Нехороший чоловік. Ми взлітаємо, Михась. Да. Угу. Я поміняв фотельку, садись. Все. В Я 1.6 сподіваюся, лет на он хватает лепить максимум. влітає. В компах Ну, грав в мабуть, 1.6 Left 4 Dead. Коли у Ну, я тебе так само в дома є компах... комп, то да. А, у мене не було. Ну я в компах, до речі, ганяв в 1.6 і як достати сусіда. Ну я не ведаю чому, блін, тупо дві гульні, які мене прям забавляли вельми моцно. 1.6 і як достати сусіда. I was kicked out of the У ground. нас, Бо до її речі, був можна було комп'ютерний пройти. клуб, в якому PlayStation стояли, ось ми більше там О, у нас сидели. так само такі були. Да. У нас так само в городі були такі. Я там Спайдермена гуляв. Моя любимая гульня на той момент О, була. PlayStation ось гэты. Ну, Там, де на ну першому такі ж зоні. древні, такі квадратні. Ну, я Ну, пам'ятаю, але, його блін, вельми, він вельми такий крутий файний. був на той момент. Там, де поміж небоскребів треба літати, і можна Так, вниз звалитися. так. І там, де паутина вже заспавнена. Ну, не заспавнена, типу кропки готові, куди чіпляться. Тільки дома гуляв, як достати сусіда. А у мене, до речі, дома як достати... А, ні, був на самому першому компі, напевно. Так само, як достати сусіда був. Але перша гульня, яку я пройшов на своїм уласним компі, коли мені батьки набили, гэта была GTA-шка San Andreas. Гэта першая, яку я пройшов від початку до конца на своїм першим компі. А другая була этой Принц Персії. А потім після Принца Персії, я не пам'ятаю, всі частки, здається, Принца Персії, які були на той момент, там Піски часу,
і ще щось там було. Враги І потім агресивні, пройшов. не то. Напевно. А потім прийшов асасін ще. У чим розниця поміж Єсусом і розп'яттям Єсуса? Бля. Блін. Бля. Seems like they run a tight Я не буду дочитувати, бо це, напевно. Yelena is more organized than the military. Бо це Максима бан. На всілякий випадок осуджаю. Приходить Ісус у те саме, у отель, кладе Ага. 3 цвіка і каже, а де у вас тут можна зависнути? Бля. Прибіться на нож. This is great! Бля. Mi amigo. Історія, це смішно, да. Добре. О, і він пішов виконувати гульню, да? За мапу туди улетіть зараз. Ну так, Зараз так. будемо сидіти на той виспі, бананову текілу попивати. І на коладу. Куди нас везе, блядь? А, на это, типа ми пройшли, да? Бо він быцем би летить на гэты корабель. 1-0 я проїбав. Ну да, мне Кася добрый жарт був, прям добре. Десяточка. Я такі обожнюю, конечно. Там буйки бачу Блін, знизу, ці міни, що Я це недавно міни. такий смішний так само прочитав, але чомусь я його не пам'ятаю. Типу я пам'ятаю, що мене піздець порвало, але не можу згадати. Коли згадаю, розповіду. Може він хоче, щоб ми випрыгнули? О, там гляди, канадський стяг некий. Там стяг Канади. Чуєш? Що? Може він хоче, щоб ми випрыгнули? Не, не ведаю, і воно пише, типа... Не, він просто нас катає. Просто катає. А, Ну, він тобі відео. все показав, тільки міни бачу. Вон, я бачу той А. корабель, до речі, зараз. Вон Ну. він який. Там стяг Канади, гляди. Да, бачу. І все, ми зараз вилітаємо отсюди. Засуджую, конечно. Ви ведаєте, чим піонери Не відрознюються читай, не від... читай. Ага. А я... Засуджую. Засуджую. Да. Ого, що це було? Ось фермери працюють у полях. Где? А ось ми над ними летим зараз. Так. Какао-бобы вирощують. Какао-бобы. Ось це плантація какао-бобов, конечно. Мусить бути. Чи ні? Ні, це звичайна А кокосова у нас пальма. миссия на воде. Или я просто чогось не розумію. Поняв. Що поняв? Поняв, що ми будемо засуджувати, не дочитувати. Ну так, бо некоторые это все ж таки А прям... я доказав, що bad треба word. стрибати. Так Не полетіли отвечай. на вертольоті на його. А, на корабль? Ну, Так, а коли б ми стрибнули, Максима... Чекай, да, я сяду. Максима місія не залічилась. Максим не слід. Я просто не бачу. Ну, у мене ж нема меток. А, Я ось бачу корабль, я на його лечу. ну полетели.
хоч би хто-небудь сказав, що треба стрибануть на гэты корабель. Ну да. Да нават написано нідзе не было про гэта. Збирайте на комп Міхасю і погнали. Згоден. Да, я згоден. Пішов далі піти пиво. Збирайте банку на новий комп Міхасю. Блін, Давай, слухай. добре тобі попіти. Добре попіти. І за мене попей, коли ласка. Тут до вертолета не поместится. Господарство на стриме. Давайте это сбор Міхасю на компуктер. Блять, а що вибухнуло? А чому він вибухнув? А, ти випрыгнув, да? Ну. А ти помер? Ну да, я посадив вертольот, А, а він вибухнув потім. ні, я бачив, що справа пахне пісюнами. Ну ти можеш поглядіти. Я, до речі, його посадив, він все добре було. А потім він вибухнув. Ой, блядь. А як тут залезти? Кто по мне наваливает? Ой, його можна отремонтувати ще, нічого собі. Він не вибухнув на вас. А, Так, мені а где тут? Мені Где тут винтами надписи? наповно забили. А, да, до речі, меня так забивало так само, коли я виходив. Тому що вертольот-то не вибухнув. Бля, где ты бегаешь? Так, здається, все. Так, а як тебе визволить? А, еще и... А, все. Так, это просто вниз. Это на той же уровень повернуться. Ола, хола, атата кока-кола. Манола, шмарола. Уртника нанора, гранола. Так, Кантарам-памболам. Карантам-бам-памборам. Здесь еще один есть. Один. А вот он. Все. Так, ну знизу тут нема, я на самий низ спустився, тут все чисто. Так, rescue the hostages. Где закладники? Шукай їх. Я двох уже врятував. Тут були закладники 10. Мені здається, ось тут, на гэтай башні, може, ще будуть, бо я тут не глядів. Там позаду О, я слышу всіх... кричать. Ось треба сюди вниз спускатися. Ох, это, як А я це там був внизу, називається? там нема. Там не було Я внизу не нікого. отсюль кричать, не отсюль кричать 10. Так, а машина просто у вход у інше місце. Добре, нема нікого. А откуда не кричать? Я не кричать прям з-під низу, якось треба вниз гэты трапить, а я не розумію як. А, я ну в контейнерах этом, А, який у висить. контейнери? А як його опустить? А, магчыма, где-то ёсць... А, вось, нашел. У меня шоу где опустить? Угу. А, вось гэта было. О, цікава, на подлодке гэтай дадуць паплаваць. Некі човен спасальны. I'm on this ship. I О, freed as many as I could. 3. Hang tight. I
Ого, он там с РПГ сидел. Нихуя себе. И вылезти не мог. Ну, что, не ведаешь, как РПГ користаться? Defend. At this very minute, military forces are heading to your position. I recommend laying down your weapons and taking one last look at a nation that does not want you. Ой, Ох, круто. это самый как вы почався. Serving Yara as outcasts, you will die. Right here. Right Один now. потоплений. Так, а там з іншого боку є кулемети? До двох боков мусить бути. Коли більше таких кулеметів був толк. Так, єсть. А, это солнце. Добре. О, у меня все, кулемет скончился. Так. О! Все? Ну я прям в корабель войшов один. Ну, прям мне на голову. О, есть клевая идея, до речі. Блять. Да блядь. Ой, блять. Reinforcements are on their way. They're dead. Coño. I should have called earlier. The boss should be there any minute. Keep it up. Бля, весь корабель горить. Як добре, що я на Я стрибаю в вертольоті. воду. А ты на вертолете улетел? Ну, Это добре. давай, давай это. Я тебе тут подшаплю, давай, прыгай. Да, блин, я ничто. Думал, что на крыжике он спать будет. А цікаво, а цікаво, а де ти? Ти з Я у якого боку? воде, не я бачу? у воде. А, ти з супротилеглого боку, напевно, да? Ну, ось я, да. Что ты потопил его, да? Блять, я занадто низько сел. Помянем. Сідай в лодку, Добре, маю. що я. Добре, що я Сідай слаб. за кулеметчика. Сел? А, пам'ятай, що тут міни розкидані, так. Ой, тут я ще горить щось. А куди нам треба? А ось туди, ну просто. Ви що, escape to the shore? Окей. На берег, значит, на берег. А що буде, коли Только на влево, міну лево, наїхати? лево, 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 лево. Не сюди, Михась. Ось Туди туди, йди. от, куди я стріляю. Туди де огонь? Так. Откуда? А плыть, мабуть, на вокал трошки. Оплить трошечки, так. Ось, отсюда стріляють. Ось сюди, да, ось сюди. Ой, это свої, напевно. Ну, я не... Ні, це не свої. Все? Знищено. Ебой. Як я не радуються. It's done. Your people are safe. I heard. We even for the supplies? Fuck yeah. Need me for anything else? Ну, чудовно. Що ти думаєш? Може можемо сканчувати ці ще Я трошки? думаю, давай ще на схагу зганяємо.
Ну давай. Ой. Почекай, куди ти машину скидаєш? Хотів сказати, Сідай. типу, Застернав. погляди на його, ну. Я покуль воды попью. А я не Попить могу. хочется. А я не могу сесть. И А давай я про... Все, сел? будем лечить, Ой. что сел. Добре. Еды набились, усел в машину и уехали, блядь. Блядь. Ну купейра. Ти моя А куда ты бомбомбейра. зимой едешь? Пустяково. А, ты больше миссию готов выконать. А, чекай, это не ты меня везешь? Бля. Я ж кажу, одно все места заняли в машине у этой. А все, и они приехали, да? Ну да, да. Кировцы за их так себе. Бля, погляди, сколько их набилось. Official Libertad business. Да стой ты, бля, кажу, вылезай, ну. Ян Мессийный не слухается. Ой, они приехали, Всё. да? Не-не, я просто пострелял. О, багажник нельзя сесть, да, говоришь? Я Сідай. хотел, как яны в багажнике сидеть. О, стой. Да ты можешь просто заскочить туда. И... Да не, почекай, тут нечто приемное. А як зайти воно так? А як воно так зайти? Так допомагай, виходь допомагати. Так щоб вони знову самоход угнали наш? Не, все, я знайшов виход. Так, де ти саме? Ось. Не. О, тут, слушай, файно що-то написано. Яга ля Турада. Ого! Ритуал смерти, карабинники. Ну, некий такі пришпільні. Damn it. Так, треба, напевно, на місію спершу. Не, миссия долго, быть будет. Не, По там- скарбы там- давай. Как бы давай. Мне кажется, это конец миссии, может быть, не? Что там? А, Врацай до робіся Верніся до Еліфера. І умовить дальше кроки меньше либертат. Короче, треба повернуться, какие-то дальнейшие кроки Ну, так обговорить. ось, давай, сходимо, обміркуємо. Ну ладно, давай. А, я Газуємо. за кермом. Так. А я думаю, що ми не їдемо. Ну, тебе треба питати. Clara, I've met La Moral. Why didn't you send me to them first? La Moral. Last I heard, they were a small group always on the edge of falling apart. They're doing more fighting than the Legends. Okay, but watch your step. La Moral has a bad rep, and I don't want Libertad's name to be dragged down with him. I'll keep my eyes open. Keep my eyes open. Опа. Где здесь? Я не бачу. Улево. І все, ось тут десь. А, А, там можна же... трошки ще просунутися. А, все, бачу. Пойдем, я покажу. А, ну ты победаешь, ты, да? Угу. Так, а куда там ты скротил? Ну, у стену. А, бля, я забывся про стену. Это странно, я не звернув увагу. What's up, man? Не, зараз буде некая місія протяг. Listen up. Да, я на то скажешь, куда идти и все. Killing for. Sure as hell isn't worth dying for. We're young. We should be out there drinking and fucking and skipping school. Woo! Our parents and grandparents already stole our future. Why should we give a shit? That's what I used to think. And then one day, Admiral Benitez walked into my classroom with a gun. She called on your name, you came to the front.
one by one. Alvarez, Bermudez, Carrillo. The Admiral read their crimes. Protesting, handing out pamphlets, liking a Clara Garcia post. Fernandez, Jimenez, Peña. I learned a lesson on my last day at school. Є шестизарядний On the пістолет. right side of history. Угу. Or the wrong side of Castillo's guns. Уміє лічити. Да. Morale taking new members? Depends. What? Is there an age limit? I will plead for la morale. If you take me. Welcome to the war, viejo. So how do we take out the Admiral? Push-ups are the first step to victory. Отжиматися каже першим. I got a convoy. I like to make friends. Дед на спорте. Ми просто будемо отжиматися, покулі не помре від старості. Ось, добрий план. Push-ups never lie. О. Можна і тут скончити, до речі, на цій базі. Окончена операція. Ну так, можна. Якраз на базі, да. Потім заспавниться безпечно, щоб You just cut протягнути. your hand open. You sure А що так смот? Зорочок ніяких. Your little speech. Що, ще раз? Чому так шмат місій у ніяких? А, ну да. Карп народу. Danny needs to take care of our little А чому шмат місій? У мене нету шмат Ні, зорочок. на радарі погляді ніякі там. Ні, у мене 2 зорочки тільки тут стоїть. Ну ось. Ви з ким 2 порозмовляти зорочки. треба? Просто пілка і скарб народу. Doesn't matter which one you read first. They all Типа lead to the просто same мяч, да? А, ну Типа, это і- хотів ось з цим дідом порозмовляти. We hit І свой Хері. and we spread her forces. А, ну може. І ось ще у Хетера є місія. Ну, готовся Ага. на наступному стріму тоді. Ну так, так. Three moves ahead. Though he's not big on these machines. Ось. А зараз можна і скончити тоді на базі. Да. Ну, я нікого не буду рейдити, бо у мене один глядач, напевно. І то не факт, що гэта не багує тому. Так що ми Я сьогодні без виконали? рейда. Ми ось эту всю виспу позбавили ПВО. І ось Мгм. эту кануку так само шмат побігали по їй. Ну так, але нам тут треба ще до холери чого закреслити. У нас тут прям на гэтай виспі, і ще на сусідніх. Ого, тут прям піздець ще. Да. Тут Єлена Моралес, ось ми її тільки взяли, ми ще Ель Тігра не допройшли. І потім там далі Ян Кортес, Клара Гарсія. А слухай, а Бедгаєв ми, здається, всіх уже позакреслювали. Ну ми зараз до ніякого генерала збираємося. Угу. Прикольно. Ні, почекай, Прикольно, є ще 3 бедгая у нас. Чому 3 Бедгаї, ніж... Де 3? Ну ось адмірал Бенітес, Єл Маккей. І Подожди, де адмірал? А у мене нету... Знизу справа. А, адмірал Бенітес і... Ось Подожди, ми до їх зараз, они замальованные не тому, что мы их уже все. Не-не-не, это те, которые забили, я написано Муэрто, ось погляди, як на Марії Маркеза. А, Муэрто, все. Так мы только одного забили. Двух забили. Двух. А, І ще Муэрто. 3 зосталось. Ось ми зараз під хетер 2 копаємо. Все, я понял. Понятно. Ладно, я чомусь думав. То ми зовсім просто кампанію не проходимо. Ну, ми ж мод чого вільми використали файного. Ну так. Виконали. А навіщо нам, куди нам спішатися? Той же момент, правда. Слухай, ну 3 квеста зараз на гэтай базі, плюс скарб. Плюс яшчэ вон аванпост і гэта самае. І ПВО. Ну СПА. так. Тут вакол на гэтай выспе есть чым заняться на самой Ну, справе. гэта на наступны стрім, вось мы гэта выканаем. 3 місіі, СПА,
скарб і І, магчыма, закрэслім каго-небудзь з гэтых да, хлопцаў. да, да. Потым пойдзем на Айолу гэтую. Ага. І там яшчэ каго-нибудь заб'ем. Хто ведае? Хто Так, ведае? так, так. Добра. Добра, вось Добра. так вось пагулялі, вызвалілі кагосьці з палону. І зараз загэйдзем каго? А я не ведаю, я кажу, што у меня няма сэнсу рэйдзіць, у меня няма гледачоў. Давай да крывічанкі ўсіх закіну. Добра. А, крывічанка не прымае. Да крывічанкі нельга закінуць. Тады да каточка, вядома. Да, да каточка тады. Перадавайце ім вітанкі. Ой, ім, яму. Ён шо ў кэску зараз бегае каточак? Каточак, да, у КС. А, ну добра тады. Вось, тады побачымся праз 2 тыдні. Працягнем Так. на гэтай выспе. Вось, усім Так, дабранач, што ж, гуляйце ў дзякуй. добрай відэагульні. І ўсім Дзякуй, пакуль. спадкі. Падкі, да, добранач.